Одразу козир. Мені цю гру подарували, не купував її. Передісторія доволі смішна. У нашому дискорді всі знають, як зневажаю сучасну BioWare за багато що. Була купа відео про це ще навіть на старому каналі. І один із патронів пожартував, що хотів би побачити, як я бомблю з Dragon Age Veilguard, бо йому колись дуже сподобалось старе відео про Mass Effect Andromeda. Розбір, чому Андромеда не канон і погана науково-фантастична історія. Я й відповів, що не проти, але сам гроші витрачати на це не буду. Пізніше пожалкував про свою таку нестриману відповідь. Чому? Бо думав, що зроблю відео на 20-30 хвилин. Як же помилявся. Ця гра катастрофа для фанатів старої BioWare. Це такий огидний лицемірний шмат лайна, паразитуючий на ностальгії, що короткий формат тут не підходить. От, наприклад, ви ще не купили гру, дивитесь Steam, як будь-який нормальний гравець намагаєтесь зрозуміти, чи подобається вам гра. І бачите, що всім було настільки похуй, що в Steam опис гри переклали Google перекладачем. От дивіться скріншот. Рук буквально перекладається з англійської як тура, тобто шахова фігура. Але це ж ім'я персонажа у вигаданому світі. Тобто, гру нашу купіть, українського перекладу не буде, але от ми швидко пропустили опис гри через Google перекладач і кинули вам. Купуй швидко. І знаю, багато кому гра сподобалася. Пропоную таким людям подивитись сучасні серіали, екранізації Володаря Перснів, Персні Влади і Відьмака. Там теж багато яскравого контенту такої ж якості, може навіть ще кращої. А в цьому відео розкажу, наскільки сучасні сценаристи BioWare зневажають той світ, який будували старі сценаристи, легендарні і поважні сторітелери. Базові правила. Так, це нудний розділ про умови цього огляду. Можете переходити до наступного, де починається саме розбір гри. А до цього можна повернутися потім, якщо не погодитесь з якимось моїм аргументом. Просто послухайте цей розділ до того, як кидати в мене гнівними коментарями. Дякую, дуже дякую. Перше правило цього огляду. Канон всьому голова. Що вважаю каноном? Це важливе питання, бо мої претензії до гри базуються насамперед не на геймплеї, сценарій і лор. От що має бути, якщо не на рівні першої Dragon Age. Мрійник. То хоча б тягнутись до нього. Бачте, Origins підняв планку якості пропрацювання Всесвіту, в який віриш. Тож так, Dragon Age Origins для мене основний канон. Друга частина з натяжкою теж, Інквізиція уже ні. Її робили вже не ті люди, що попередні дві гри. Про це свідчать як малі нюанси, так і змінені непотрібні доповнення лору оригіналу. Ну серйозно, які титани, який пантеон богів? Якщо я захочу пограти в хорошу гру про сутичку поміж богами, я піду в серію Hades, або в Age of Mythology, або старі частини God of War. Тому аргументи, що це також було в Інквізиції, для мене не аргументи. Не приймаю лор Інквізиції. Це моє право ігнорувати сценарну дисфункцію. Друге правило цього огляду – висміювання тупості та лицемірства. Цю доволі недешеву гру мені подарували, як я зрозумів, саме для цього. Тож так, це горіння фаната на те, куди і в що скотилася франшиза, і не більше. Третє і останнє правило огляду. Грайте в що хочете. Ящерка вам не мама і не папа. Ви можете грати в будь-що і отримувати від цього задоволення. Навіть від Veilguard'у. Є люди, для яких улюблений жанр – це соулси, хорори або платформери, і яким подобається страждати, наприклад. Не розумію, але абсолютно не засуджую. Так і тут, може цей тайтл для вас комедія абсурду, або вам паралельно на оригінал, і це нормальна гра для дозвілля. Це ваше життя, але й у мене є право поливати лайном тих, хто фактично використовує ім'я Dragon Age, щоб продати, на мою думку, халтурку, яка і 10-ї частки першої частини не варта. У нас всіх свої смаки і пріоритети, як то кажуть. Єдине, що нагадую, не купуйте російські або афілійовані з ними ігри. Це напряму шкодить Україні. От і все. А тепер давайте прожаримо цей кусок крінжі під назвою Veilguard. Люблю запах напалму вранці. З чого все починається? Як і велика кількість інших рольових ігор, Dragon Age Veilguard зустрічає нас редактором створення персонажа. І в іграх золотої епохи BioWare створити того самого персонажа було нескладно.
Якщо ви обирали створити випадкового персонажа, то отримували навіть гарний пресет, який і так підійде, або треба буде трохи допиляти його на свій смак. У сучасних іграх BioWare не зовсім так. На жаль, більшість пресетів або випадкових творінь тут якесь бидло. Ну, короче, там вот дети уроды, взрослые уроды, все уроды. У меня все уроды, извините, что я так кого-то оскорбляю. Ну, людям все равно, они выглядят, они ужасные, они, у них, я, может быть, сейчас перегибаю палку из-за того, что я не знаю там их ситуации, но так, как они выглядят. Там 3 тонны штукатурки, девочка похожа на мальчик, мальчик похож на девочку, для меня это неприемлемо. Я военный, я консервативных взглядов. І справа не в тому, що ви не можете створити щось гарне. Краса взагалі відносне поняття. Просто конструктор такий. Навіть згадав коментар під моїм оглядом Андромеди, де хтось питав, як у мене вийшло створити симпатичного персонажа і скільки на це пішло часу. Моя відповідь – занадто багато. Так і тут. Тобто гра зразу кидає вам виклик. Ми буквально навіть ще не почали, а гра вже знущається з більшості гравців. Офігенно. Ні, я розумію, деякі оглядачі, особливо ті, які оглядають ігри з гумором, спеціально створюють дуже специфічних персонажів. Горбатих, з носом напівобличчя, з синьою шкірою, аватарів тощо. Коротше, гіперболізовано некрасивих, щоб розважити глядачів. Але коли редактор видає в основному таких персонажів, у людей з'являються питання до того, хто створював цей редактор. Якщо ви не вірите, тут є візуальна опція, яка мене просто вражає своєю неадекватністю. Шрами на шкірі, які позначають те, що були вирізані груди. Жіночі груди. Тобто трансособа, якій зробили хірургічну операцію, пов'язану зі зміною статі у фентезі всесвіті Dragon Age. Okay. Треба пояснювати, наскільки це тупо, бо я вже знаю, прийдуть ті, хто буде захищати гру. І я прошу просто пояснити мені, як це можна виправдати. От просто як? Це маячня на такій кількості рівнів, що описати це неможливо. But this transition is, now that I'm a woman, that means I'm gay. And I'm a lesbian. This is not what I planned on. When I transition, I don't know how to process this reality, and I'm struggling. Ті, хто давно мене дивиться, знають, що ставлюся до ЛГБТ+ нормально. Кажу, що треба легалізувати одностатеві цивільні партнерства. Однак у всього є межа адекватності та раціональності. Тут нею навіть не пахне. Це чистий крінж. Коли зробили вони, а соромно мені. Бляха, ну ти бачив це? Ви спитаєте, а як же ящірка зміг зробити персонажа, який своїм виглядом не нагадує Чупакабру? Магія, сатанинські ритуали, можливо, жертвоприношення. Ні, на 10-й хвилині страждань у конструкторі вчинив як мудрий чоловік. Пішов до редакторки і нив, щоб вона, як досвідчений користувач Sims, зробила нормального персонажа по моєму опису. Хто не знає, оперативний директор розробки Veilguard робила до цього лише Sims. Тому такий жах. Ну і ще ви не зможете перенести сейви зі старих ігор. А це було фішкою старої BioWare. Всі ваші рішення в минулому мали вплив на майбутнє. Звичайно, до певної межі, але було приємно. Вітаю, у вас і в мене забрали цю опцію. Спонсорувати купу макулатури, копійчані новели, комікси, про це ще поговоримо, вони можуть. А от зробити базову функцію, як у минулих іграх, ні. Напевно, втрачені технології предків. Замість цього вам поставлять кілька питань про те, що ви робили в одній із минулих ігор. Так? Тільки в одній інквізиції. І тільки 3 вибори мають значення. Ви ж пам'ятаєте, який вибір і чому робили в грі на 100 годин 15 років тому? Який потім вплинув на вибір у грі 13 років тому? Який ще раз вплинув на вибір в грі 10 років тому? Ні, не пам'ятаєте? Оце у вас голова дірява. Треба попити щось для пам'яті, як кажуть пенсіонери. Ніхуя собі, блядь.
В'їбав. Водночас в іграх старої BioWare була одна така яскрава і сильна сторона, яку хвалять буквально всі. Те, за що ми любимо старі ігри, напарники. Ви вгадали, тут із ними теж біда. Візьмемо, наприклад, Давріна. І це ви могли побачити ще в першому трейлері. Це навіть не спойлер самої гри. Ось цей короткий відрізок трейлеру на фоні. Перше, він чорний ельф сірий вартовий. Ви можете називати мене. are creating actual misogynismus and racismus. Але почекайте. Давайте звернемось до лору, які ельфи були у всесвіті Dragon Age. І так, були тільки два види ельфів. Міські та долійські. Перші були закріпаченими, їх поневолили люди. Інші були племенами, що кочували. Вони всі нащадки великої могутньої держави ельфів минулого, яка пала. Всі ельфи були або білі, або смуглі. Чорних ельфів не було. Типу, мій улюблений старт в Origins за міського ельфа. Я про них знаю все. І якщо ви бачили мій огляд-аналіз, ви розумієте, що бути ельфом у цьому всесвіті не солодко. Все одно, що починати гру за кріпака українця у 18 столітті. Ельф – це ніхто. Будь-яка людина може вбити, покалічити, заховати ельфа, і максимальне покарання за це – штраф. Враховуючи етнічне походження засновників BioWare, можна зробити припущення, звідки вони черпали натхнення, створюючи лор ельфів та їхні історії. Східна Європа, яку захоплювали то німці, то росіяни. Ельфи дуже пригноблена раса, яку винищували всі, хто хотів. І тепер, коли в ельфів є глибокий лор, історія боротьби, трагічне минуле, вони роблять чорного ельфа і пхають його у всесвіт. Так і видно вуха Black Lives Matter звідусіль. Ще є ельфи-азійці, про них далі. В англомовному просторі це вже давно прохавали і називають це race swap, коли спеціально міняють колір шкіри, расу, інші характеристики з корисливими цілями. У нашому випадку, щоб отримати фінансування від фондів, які просувають різноманіття та показати темношкірим людям, що вони теж можуть візуально асоційовувати себе з пригнобленими ельфами. Ну, принаймні я так думаю. Racismus and sexismus. Ще раз, мені було б абсолютно фіолетово, якби Даврін був людиною. Чорні люди є в оригінальному лорі, Вів'єн чи Ізабела як приклад. Тут не питання кольору шкіри, а виключно канонічного лору. Хто завгодно може бути сірим вартовим. Це насправді одна з найкращих ідей оригіналу. Орден сірих вартових – це ультимативно толерантна група, яка візьме у свої ряди будь-кого із будь-яким бекграундом, расою, навичками. Головне бажання кандидата віддати своє життя служіння на благо світу. Знаєте, що насправді прикро? Я б заплющив очі на переписування канону, якби персонаж був цікавим, якому можна співпереживати, з цілісною особистістю і логічною передісторією. Але, як ви вже зрозуміли, це не так. Друге, грифон. Грифони – це символ герб сірих вартових. І багато хто не уявляє, скільки разів фанати просили розробників якось показати грифонів у грі. Хоча б флешбеком, як в доповненні Origins фортеці сірих вартових. Легенда в тому, що сірі вартові давніх часів воювали з темнородами верхи на грифонах. Це дуже горді, сильні, розумні та красиві звіри. Однак вони вимерли до подій, які відбувалися в іграх. Що тільки додавало суму. У цій грі несподівано Даврін володіє молодим грифоном. Звичайно, цьому є типу сюжетне обґрунтування у формі новели Dragon Age Останній політ. Але це фігня та наглість закривати такі великі сюжетні діри книгою, яку прочитають 2,5 фанати. До того ж, книгу на українську мову не переклали. Це дешевий хід, бо написати новелу доволі просто і не вимагає ніяких зусиль від видавця і розробника. Знаходиш автора з досвідом, якому потрібні гроші, диктуєш, що хочеш побачити в сюжеті, даєш зовсім небагато грошей і 6-9 місяців. І так, літературний раб ваш. Загалом якість книг, які продукують як доповнення до відеоігр, дуже низька. Принаймні так було в нульові та 10-ті. Кажу це як людина, яка колись збирала книги по всесвіту Варкрафта. І давайте домовимось наперед. Усі ці новели насправді не мають значення, як пляжні серії в аніме, філер. Це теж
ж по суті фанфіки, спонсоровані видавцем, щоб про ігри не забували, а не задля гравців і фанатів Всесвіту. Інакше їх постійно згадували б в іграх, але видавці прекрасно розуміють, що це буде тільки дратувати тих, хто грає. Тут же Грифона використали, розуміючи, що один Даврін буде нецікавим і навіть відразливим персонажем, тому що його суть суперечить канону, детальніше у розділі напарники. Напевно, те, від чого в мене горить дупа найбільше, це те, як вони намагаються проштовхнути це все. Здогадаєтесь як? Правильно, ефект малого Йоди, він же Грогу. Так, це дуже успішний прийом серіалу «Мандалорець». Додали щось канонічне у франшизу, але зробили його дитячим, милим, привабливим для широкої аудиторії. Так, старий мудрий джедай став таким собі милим дитям і завоював серця мільйонів фанатів зоряних війн і залучив нову аудиторію. Це майже безпрограшний варіант. Так і тут, замість сильного, дорослого Грифона з легенд і канону, нізвідки з'являється малюк, який одночасно якось там допомагає в битві, але й виглядає мило через своє дитяче втілення. Бо у нас, савців, є така еволюційна штука. Ми дуже гарно ставимось до дітей, захищаємо їх і багато вибачаємо. І дослідження показують, що це стосується й інших близьких нам видів. Одна із причин, чому ми так любимо кошенят і цуценят. І цим користуються сценаристи і розробники. Це якраз максимально лицемірний прийом у цьому контексті, бо нічого цінного в гру не привносить, а більше ламає красиву легенду перших сірих вартових. Ну і це фансервіс, звісно. Тобто у нас тут комбо. Чорний ельф із нізвідки, бо не підходить ні під опис долійців, ні під опис міських ельфів, і дитинча Грифона, які вимерли століття тому. 2 гігантських удари по канону одним махом. Я вражений, BioWare. Так насрати на Origins, це треба вміти. Що смішно, це буквально тільки один персонаж. Уявляєте, скільки фейспалмів зробив за всю гру? Хо-хо, багато. Чи буду я розбирати всіх детально? Ні, на це шкода часу, але гарантую, там всюди схожі проблеми і сценарні діри. Звичайно, буде розділ про напарників з моїми думками. Однак загалом розділ не такий великий, як був для Origins. Ні, ну серйозно, я майже плакав від сміху через лисого ельфа в інквізиції. А тут вони вирішили просто пірнути в болото. Але це був лише початок страждань. Проблема зав'язки. Солас. Тут починаються спойлери. Якщо ви не хочете їх чути, переходьте по тайм-коду 3, 2, 1. Давайте почнемо з того, що гра не є окремим самостійним твором. Вона є прямим продовженням історії, розказаної в Інквізиції, і доповнені порушник, треспасер. Принаймні на початку. Хто б сумнівався, що у сучасних сценаристів BioWare немає оригінальних ідей. Тут у мене з'являються перші проблеми. Бо Інквізицію, як третю частину Всесвіту, я пройшов повністю у 2018 році. Але вона була така прісна, перенавантажена гріндом, персонажі були такі нецікаві, що я пам'ятаю звідти практично нічого. Хоча ні, один момент пам'ятаю. Поява Моріган із Origins, тобто саме згадка першої частини сколихнула в мені хоч якісь емоції. І навіть так цей відрізок був дуже слабким. Фактично він не був потрібний, він був шитий білими нитками. Усе для того, щоб фанати, які ностальгують, трохи знизили планку критики. А, ну і ще за лучника було грати трохи весело. Тому перед початком гри передивився переказ історії на Ютубі. Ну і впевнився, що забув, бо там реально немає що пам'ятати. Посередність. Так, я токсик, напишіть про це коментар. А щодо драма Квін Соласа, начебто антагоніста цієї гри, його мотивації, дивних дій, псевдомудрості, трагічної історії – така фігня. Будь-який діалог із антагоністами перших 2 частин перевершує Соласа. Згадайте Логейна чи Архітектора. Оці хлопці своєю риторикою дійсно змушували мізки тріщати від думок. А Логейн був одним із найгірше продуманих, на мою думку, персонажів Origins. Це багато що говорить про Соласа і сценаристів, які його писали. Скажу прямо одну річ, щоб ви точно в цьому переконалися. Я дійсно упереджений до Veilguard. Перші 10 годин ще намагався хоч якось толерувати
продемонструвати те, що бачив. Знаєте, така примарна надія людини, яка колись з'їла найкращу шаурму в своєму житті. А та точка закрилась 10 років тому, і ти намагаєшся знайти її. Але завжди на смак не те. Так, ви правильно зрозуміли. Цю частину сценарію я писав голодний. Тож так, дав грі шанс, вона його не виправдовує. Тому вважаю, що маю моральне право нищити цю халтуру. Зав'язка насправді дуже проста. Солас, який був напарником гравця у третій частині, намагається скоїти геноцид та апокаліпсис через романтичні страждання до однієї з богинь, яку він любив. Принаймні так здається на початку. І про це ще будуть жартувати самі сценаристи у грі Ротом та Аш. Інший напарник гравця з другої і третьої частини намагається спинити Соласа розмовою через рот, а потім стрілою через арбалет. Бо якось не хочеться геноциду і апокаліпсиса, де він найімовірніше помре. І от скажіть мені, вам нічого не муляє в цьому? Розробники намагаються емоційно залучити нас не якістю сценарію, а трюком із ностальгією через старих персонажів і їхні старі ж чвари. Ящірка прийшов грати в епічну гру, а не дивитись Санта-Барбару. Епічна битва під Остегаром із першої частини, де ти реально відчуваєш, що на кону життя всіх розумних видів, які погубить мор. Ой, та все, у нас тут реальна проблема. Сперматоксикозний ельф-напівбог Солас хоче повернути старий порядочок і, можливо, своє кохання. Ще й не зрозуміло, чи реінкарнує Мітал, кохана Соласа, у результаті кінця світу. І навіть не буду згадувати, як вони давили на ностальгію, виставляючи загадкову Флемет як Мітал в Інквізиції. 2 частини старі сценаристи Dragon Age ретельно пропрацьовували загадку, містику навколо Флемет і Моріган. Спонукали гравців складати теорії, ламати голову. Хто ж така Флемет? Вона Мітал, Андрасте, мати Андрасте, один із давніх магів ельфів чи людей, що проникли у Золоте місто. Може вона взагалі демон, розумний дракон чи маг із іншого виміру чи часу? Загадка. І от нові сценаристи злили це буквально за 2 хвилини, без будь-якого позитивного ефекту. Voy a la playa, ya subió la marea. Але знаєте, вже взагалі не чіпляють намагання сценаристів створити драму, коли хтось ніби вмирає, а потім несподівано персонаж живий. Ну нудить. І от буквально цей випадок, бо ви зустрінете не одну, а 2 богинь Мітал, я не жартую. От одна у вигляді духа спогадів, яка вселилася в Моріган, а от друга типу версія з минулого, яка начебто фрагмент оригінальної Мітал. Ми зрозуміли, ви сценаристи хочете використовувати і видавлювати ностальгію з ком'юніті, хоча б робіть це більш вишукано, а не так незграбно. А, і передаю привіт усім, хто вважав, що Флемет це Мітал. І так, якщо ви хочете бачити Інквізицію як канон, справа ваша. Для мене Dragon Age закінчився на 2-й частині, все інше фанфік, до того ж неякісний. Окей, насправді, теоретично, ідея непогана. Пам'ятаєте про пригноблених ельфів, які зараз кріпаки чи безхатькі кочівники? Вони такі через падіння їхньої колись могутньої імперії. А впала вона тому, що і тут увага, дуже спрощує новий лор. Солас вигнав старих ельфійських богів, з якими він ворогував, і які насправді були просто сильнішими магами, за створену ним вуаль у тінь, і закрив усім ельфам доступ до тіні, паралельного виміру снів, духів і демонів, де ельфи черпали магічні сили. Ельфи ослабли, втратили можливість довго жити, і перестала працювати транспортна система порталів. І як колись Римська імперія пала під своєю власною вагою, те саме сталося з ельфами. З одного боку, ельфи позбулися так званих старих богів, які маніпулювали ними, а з іншого, така свобода зробила ельфів вразливими. І це причина, чому Солас шкодує про те, що зробив, і намагається перекрутити фарш назад, і ще й пропачити тюрячку цих псевдобогів, бо стара версія тріщить по всіх швах. Повторюю, теоретично ідея адекватна, навіть загадкова. Але як це зроблено, діалоги, події навколо, озвучка акторів, все не дуже. І так не тільки тут, 3-я частина теж кульгала на одну ногу в плані розкриття повісті. А тут у нас усе стало тільки гірше.
Хоча мені трохи імпонує концепція, що цей світ не має богів, тільки сильних магів, які вдають богів. Однак знов-таки це просто продовжена ідея оригіналу. Буквально це перше, що вам розказують у заставці Origins. Проникнення магів Тевінтеру в Золоте місто в пошуках небаченої магічної сили і внаслідок цього створення мору. ¡Hágase un calamar con triple paella! О, ви ще не знаєте основний жах. Ельфійський пантеон богів і перші 7 магів заражені мором. Це тепер у нас такий собі пантеон із грецької і скандинавської міфології. Ви думаєте, чому назву Дредвульф, страшний вовк, так швидко поміняли прямо перед релізом? Всі ставили це питання. Відповідь була: ми хотіли зробити ребрендинг, бо це гра про персонажів, а не антагоніста. І більшість покрутили пальцем біля скроні, типу знову розробники туплять. Але ні, просто сценаристи зрозуміли, що їм напихають, коли зрозуміють, що Солас буквально наслідує Фенріра і Локі, 2 популярних провісників Рагнарьоку. І ці чвари між давніми богами-ельфами, і їхня перемога над титанами, котрі з'явилися в доповненні Інквізиції, а ще й інші боги, маги Тевінтера, перші істоти мору, і як ними намагаються маніпулювати ельфійський пантеон. Це вже не згадуючи про те, як поведінка Соласа відповідає міфам про олімпійців, що спускались на землю і робили там діч і кохалися зі смертними. Так як Солас із Інквізитором у 3-й частині за певних умов, жінка-ельф-протагоніст. Сценаристи не цуралися копіювати буквально найпопулярнішу міфологію, бо оригінальних ідей нема. Сука, вони навіть назву титанів не змінили, так їм було похуй. Типу десятки варіантів. Велетні, гіганти, давні, камненароджені, первісні, перші, древні, першонароджені тощо. Однак, звичайно, потім завжди можна знайти автора за 3 копійки, який напише чергову книгу в м'якій обкладинці, якому надиктують, що там має бути. Головне, щоб цим можна було затикати справедливу критику сценарного жаху. Всі сміялися з Elder Scrolls, з концепції прориву дракона, коли сюжет сам собі суперечить. Але це нормально, бо спрощено паралельні всесвіти інколи перетинаються. Але це принаймні було більш-менш оригінально. Найбільш сумний факт для мене в цьому всьому: Солас чи не єдиний персонаж, який має хоча б краплю харизми старої BioWare. Його монологи дещо схожі на те, що ви бачили у персонажів Origins чи трилогії Mass Effect. Однак самого Соласа в грі практично немає. Декілька діалогів за всю гру. Тобто контроверсійний для мене персонаж, якого можна критикувати настільки багато, чи не єдине хороше в сюжеті та історії. Коротше, це пи***ець. І знову таки, гра тільки почалася, а проблем повісті у, нагадую, сюжетній грі уже просто море. Подорож через страждання. Акт 1. Примарна надія. Протагоніста звуть Рук. У нього є 6 передісторій, як було в Origins, але вони... Це просто опис. Картинка з текстом. Був там, робив те, потім зустрів Варіка. Все. Нагадую, в Origins передісторія – це мінімум 2 години геймплею в різних місцях. Із різними історіями, які відбуваються до того, як почалася основна гра. Багато хто вже бачив цей геймплей. Під час промо-кампанії його показали після провального трейлеру. І тоді, і зараз його можна назвати пересічним, рядовим. Тобто він нічим не виділяється серед інших ігор такого жанру. Про Солоса ви вже знаєте. Варік і його молодая команда намагаються спинити ритуал напівбога ельфа. Всюди хаос, ритуал зривається. Солос опиняється у створеній ним же в'язниці в тіні, а 2 інших, більш страшних богів вириваються на волю. Ну а далі вам треба спинити богів, а з Солосом ви будете консультуватись через сни протагоніста. Ну а поранений Варік буде вашим ментором. Якщо чесно, вже тут починаються проблеми. По-перше, діалоги тут для 10-річних.
ви це дуже швидко побачите. І я не про наших 10-річних. Бо, бачить Нібіру, у нас діти ментально доросліші, ніж звичайна дитина з американського передмістя. Це, до речі, не плюс, це просто наша реальність. Тут про умовних 10-річних у тепличних умовах цивілізованих країн. Мене не відпускало відчуття, що я дивлюсь сучасний мультик, де персонажі цензуровані по самі гланди. Вони не проявляють реальні дорослі емоції і стани. Відчай, страх, зневіру, журбу, тугу, лють, паніку, тривожність, фаталізм. Тому всі їхні дії і роздуми виглядають не як епічна війна проти зла та геноциду, а як дорожня пригода, коли компанія друзів їде в гори на шашлики. І ви не повірите. Тут є квести, де ви з напарниками йдете на пікнік із шашликами, от із Давріном, наприклад. Давайте порівняємо. Візьмемо двох гномів. Ограна із Origins і Хардінг із Вейлгард. Через Ограна нам розповідали багато дорослих тем. Втрата дружини, втрата професії, втрата поваги до себе і наслідок – алкоголізація. Шлях реабілітації і спокута свого минулого. Але все це також було запаковане в обгортку гумору, і персонаж, якщо не заглиблюватись, виглядав якоюсь мірою навіть задоволеним життям, якщо міг періодично бухнути. А тепер беремо Хардінг. Вона пуста. Вона начебто people-pleaser, тобто вона намагається всім вгодити, але це кажуть прямо в лоб, а не якось поступово розкривається. Бо тут половина персонажів партії підходять під цей опис. Розумієте, діалоги такі прісні, а персонажі картонні, що вам прямо кажуть, на що звертати увагу, щоб зрозуміти, в чому родзинка персонажа. Це, хлопці і дівчата, називається відсутність креативності. Огрен викликав у мене емоції, переважно негативні, але в нього я вірив. Бо зустрічав таких людей у реальності. Хардінг же це абсолютно вигаданий персонаж, у поганому сенсі. Немає за що зачепитися, щоб зрозуміти персонажа. Про такі складні штуки, як співпереживання чи антипатію, взагалі мовчу. Це помітили практично всі, навіть ті, хто позитивно оцінює гру. It's like there will be characters that are doing bad things, that are putting people's lives in danger, and party members will just go like, interesting. It's like, no, you should be freaking out. Or there's a dragon that flies over top, and people are like, what was that? Instead of, holy crap, there's a goddamn dragon! Everyone hide! Другий момент. Багато хто каже, що діалоги неприродні, вимучені, віддають одразу декількома дивними вайбами. Перший – це знаменитий приклад із фільму «Кімната». Oh, come on, why not? No, I can't. Anyway, how is your sex life? Другий вайб – те, що діалоги наче редагував HR-менеджер. У нас це кадровик, а на заході це ще й інколи наглядач за позитивною атмосферою в колективі. Такий собі цензор, який вирізає з колективу все, що не відповідає політиці компанії. До речі, подивіться відео на каналі «Токсична позитивність». Третій вайб – психотерапії та позитивного мислення. Ще це називають мова терапії, коли сценаристи стабільно відвідують психотерапевта і переносять ці діалоги в гру, наче протагоніст рук – це психолог, який постійно на сесії з клієнтами, а його команда та інші персонажі, окрім антагоністів, це і є клієнти. Їх треба пестити та плекати. Та навіть коли рук якось засуджує антагоністів, це зазвичай щось дуже нейтральне, типу фрази Грети Тунберг How dare you? Беззубі репліки. І все це зводиться до одного – сорому білого середнього класу в Північній Америці щодо їхньої так званої привілейованості. Тобто, якщо дуже спрощено, багато білих людей у США, не нещодавніх мігрантів, роблять зараз все, щоб не бути тими, ким вони є, щоб їх не звинувачували через те, хто вони є. І вони сидять на голці психотерапії, щоб бути позитивними, вигадують, як відділитися від свого ж статусу, дослідження ДНК, аби знайти предків з корінних народів, чи тих, кого не вважають білими, мовляв, ой, я на 1/16 індіанка, підтримка всіх можливих нових рухів, небінарність тощо. Намагаються бути максимально толерантними навіть до відкритої ненависті до них.
І саме тому зараз ми чуємо такі стерильні діалоги. А знаєте, коли я натрапив на опцію трансгендерності? Ну, якщо не рахувати займенники в редакторі персонажа, на 3-й годині гри. Якщо хтось не знає, у розробників є золоте правило. Якщо щось може засмутити гравця в грі, обов'язково це має бути за межами перших 2 годин, бо гравець може повернути гроші за гру саме до 2 годин геймплею. Вони знали, як просувати свою адженду, так щоб гравець не міг відмовитися, бо все, рефанд недоступний. Гра дорога, і частина позитивних відгуків, думаю, до 10% в стімі, це якраз такі гравці, які грали, бо вже ж купили, і ті, які виправдовують те, що помилилися. І не засуджую, це просто моя думка. Але чорт з ним, повернемося до сюжету. Як ви будете воювати проти богів? Вам треба зібрати 2 сили – напарників і союзників. Про напарників поговоримо в іншому розділі, але там все погано. Вони взяли доволі успішний концепт другого Mass Effect і просрали його. Щодо союзників, так само, як у 3-му Mass Effect, коли ви збирали раси проти жінців. Теж все просрано. Достатньо сказати, що ви можете купити кожну фракцію, продаючи їм мотлох з інвентарю. Ти продав нам 100 віників і 20 вазонів для квітів? Сірі вартові виставлять рот у воїнів за такий класний підгон. Це не жарт, на жаль. Єдиний інший спосіб збільшувати репутацію – виконувати репетативні квести «Дай, принеси, вбий 10 кабанів». Тільки замість кабанів – темнороди, венаторі чи кунарі. Так, майже як в Інквізиції, де це було найгіршою частиною гри, яку всі ненавиділи. І мене дивує, чому про це практично ніхто не говорить. Так, таким квестам дали трохи індивідуальності, однак загалом нічого не змінилося. Будь-який найслабший додатковий квест Відьмака, Кіберпанку буде кращим за десяток найкращих сайд-квестів Вейлгарда. Це факт. Знову відволікся. Тож ви з'являєтесь в маяку. Це дім Соласа в тіні, в Емірі духів. Це тепер ваша база. Команді, що складається з пораненого Варіка, Рука, Хардінг і Неф, треба відремонтувати транспортну систему дзеркал порталів. Тому вони знаходять Балару, ельфійську чаклунку-дослідницю. Вона знайомить нас із фракцією стежників завіси. Далі Неф приводить нас до Доктауну, який ви зненавидіте і зрозумієте, що Dragon Age тепер не партійна РПГ, а грьобаний платформер. Про це трохи далі. Там вас знайомлять із фракцією Модний вирок. В сенсі тіньові дракони, хоча їм більше підходить поліція моди. І так далі, по алгоритму. Вам треба вбити богів, знаходити найкращого вбивцю Луканіса і його фракцію антиванські ворони. Боги використовують мор, вам потрібен досвідчений сірий вартовий Даврін, фракція йде як решта з продажу вазонів для квітів. У богів є дракони, вбивця драконів, Кунарі Таж з її в поганому сенсі фракцією володарі удачі. Боги активно використовують тінь і завісу, шукаємо некроманта та академіка Емріха з його фракцією Скорботна варта. Все, це реально швидкий опис перших 20 годин гри. Більшу частину часу ви будете знайомитись з локаціями, по яким будете скакати як зайчик, намагаючись добратися до скринь і виконати трохи фракційних квестів із розряду «Убий тих негодяїв, вони настяли у вазон, який ти нам продав!». Єдиним підстопом буде момент, коли боги одночасно нападають на 2 міста – Тревізо і Доктаун, і вас ставлять перед нечуваним вибором, куди йти помагати, а кого кинути. Нев і тіньові дракони проти Луканіса і воронів. Це реально був тяжкий для мене вибір. Настільки на них всіх було, що не міг визначитись на кого більше. Однак патріархальна солідарність і бажання чути більше фейкового італійського акценту виграли і пішов рятувати воронів. Увага, як ви думаєте, що після цього змінилося? У нас забрали один із фракційних магазинів. Все. Наслідки. Вибір важливий. Ну і Неф тепер розлоблена. Не може користуватися однією з 5 своїх навичок. А знаєте, скільки одночасно можна виставити навичок напарнику і повністю прокачати? 3. Я в цей момент так сміявся з безхребетності розробників, ви не уявляєте. Талі Зора, яка вмирає, якщо вибрати шиї союзників гетів без прокачаного парагона.
Іди нахуй, у нас тут дівуля образилася і тепер не буде хілити в бою. Фемінізм. Яка ганьба, до чого ми докотилися. Був один момент гри, який загалом дуже добре характеризує цей тайтл. Десь на середині сюжету вам починають вивалювати таємниці, які були найбільшими загадками лору цього всесвіту. Типу откровення, драматична нота, розуміння, наскільки все серйозно і епічно. Я аж навіть на якусь мить повірив, що гра стає краще. Вайб золотої епохи BioWare. Ні, сценарій все ще не дуже, і таке відчуття, що сценаристи вкрали фанатські теорії щодо сюжету. Але це хоч щось, бо у фанатів були реально хороші теорії. І от, вам вивалюють, що перші ельфи були духами з тіні, що ельфійські боги вкрали кров титанів, ліріум, щоб створити собі тіла у матеріальному світі, що інші ельфи пішли від цих богів, і що сам Солос і Метал були вимушені, як добрі духи, також взяти тіла і наглядати за злими богами, а потім почалася війна з титанами через крадіжку. Десь тут та аж жартує, що Солос і Метал після того, як отримали тіла, одразу почали займатися сексом. So they were doing it. Nah, they were doing it. Інтуїтивно, за давньою звичкою другої частини Dragon Age, я швидко натискаю піктограму сарказму, бо в другій частині та інквізиції сарказм означав якийсь гострий жарт про опонента, який зазвичай можна було інтерпретувати банальними словами «завали їбало». Але тут, замість цього, протагоніст підтримує жарт небінарної падли. Oh, they were absolutely doing it. Тим самим остаточно знищуючи атмосферу і вайб старих частин, і це відбувається не раз. Наприклад, Еміріха Таш опосередковано називає некрофілом. Okay. Sorry I called you a liker. Skull liker. Буквально скалфакер, тобто той, хто займається сексом із черепами. Також так називають жалігідних людей, з типу підкоба. Періодично фрази такого змісту. Може комусь це і здається смішним або прикольним, але не мені. Після цього всього ви зустрічаєте Моріган. Вона вже з'являлась в грі, але буквально на декілька хвилин із дуже тупим діалогом. «Привіт, подружки!» Вона розкаже вам, що в ній живе дух металу, точніше її спогади, які не впливають на її свідомість, взагалі впливають, але не так сильно, так душно, ви не уявляєте. Ну і тут вона скаже, що існує ще один дух метал. Нагадую, ельфійської богині, 2 штуки. Коротше, це філер, щоб дати нам ще одного міні-боса. Це все розтягування гри, сценарна дисфункція. Оце знаєте, коли письменник вбиває важливого персонажа для хайпу і драми, щоб підтримати інтерес публіки, а потім якось повертає, бо без нього не може дописати історію. А тут вони не змогли цього зробити, навіть повернувши метал. Їм їх треба 2, щоб в історії була розв'язка. Максимально убого. Подорож через страждання. Акт 2. Усвідомлення. Сірі вартові, тупі дегани. Саме такий меседж має гра для вас у цьому акті. Пам'ятаєте, якими зусиллями герою Ферелдену довелося перемагати 5-й мор? Оце все. Чи відновлювати ковадло порожнечі і питання геноциду власного народу гномами для створення армії големів? Чи знищувати клан долійських ельфів або проклятих перевертнів, які колись були людьми? Чи рятувати магів, які стали одержимими потворами, або віддати їх під ніж храмовникам? І багато інших питань, які тільки загострюються на фоні хвилі темнородів, що насуває і змете все і всіх на своєму шляху. Скільки зусиль, щоб перемогти одного архідемона? Так от, це тепер дурість. Тут молодая команда Рука вб'є 2 архідемонів і купу інших нещодавно заражених морем драконів, наче вони і не є якимись надистотами. До того ж у процесі ранять богиню Гіланейн, яка по силі зрівняється з усіма магістрами Тевінтеру, які колись проникли в Золоте місто і заразилися мором. Так просто все, що ви робили в старих іграх, стає несуттєвим. Бо тут просто не змогли придумати сценарій з адекватними ставками і ризиками, які не будуть ні
знівелювати попередні звершення гравців та інших персонажів. Зав'язка така: є фортеця сірих вартових, де десь полк особового складу, майже всі вартові цього світу. І богиня Гіланейн вирішила знищити їх як пріоритетну загрозу для мору, яким вона управляє. Дурні вартові, за версією сценаристів, намагаються воювати старими методами, тому майже зразу їх починають вирізати. Але наш Рук, він шарить, і використовуючи несподівану пастку на архідемона, яка чомусь є в замку, ігноруючи накази тупого генерала, вбиває архідемона. Це все поки сірих вартових знищують темнороди. Ну і в кінці Луканісу вдається зачепити кинджалом із Ліріуму богиню. Цю місію деякі гравці називають однією з найбільш захопливих у всій грі, а в мене заболіло обличчя від фейспалмів. Сперечатись не буду, візуально воно виглядало більш-менш красиво, але за картинкою ховалася жахлива маячня. Наприклад, зламали канонічне правило: сірий вартовий, що вбиває архідемона, вмирає сам, бо дух дракона переселяється у найближчого темнорода, який є вартовий, який вже має свідомість, взаємне знищення, на чому будувалась більша частина фінальної драми Орідженса. Так, це теж злили в унітаз, бо Гіланейн щось наробила своєю давньою магією, що саме вам не скажуть. Бо магія! Логіка світу пішла нахуй. Дуже зручно. Занадто зручно. Після бійні у фортеці сірих вартових команда збирається обговорити, що ж пішло не так. У військовій психології це називається дебрейфінг. Якщо дуже спрощено, це процедура опрацювання емоцій підрозділу, без суб'єктивних оцінок. Кожен каже, що він робив і які результати це принесло. Інші військові можуть, якщо бажають, доповнювати сказане і вносити важливі деталі для повного розуміння. Щоб всі побачили дії підрозділу як одного цілого, а не сукупності частин. Паралельно вщухає адреналін і раж, відбувається вихід із екстремальної ситуації. Бо боєць, який все ще в лапках в бою, може натворити багато дічі. Командир слухає і робить висновки, хвалить чи дуже помірно об'єктивно критикує ті чи інші дії. Це корекція поведінки воїнів, яка потрібна для злагодження підрозділу. Зокрема, обговорюють психологічні проблеми, які, так би мовити, могли вплинути на неефективність конкретних підлеглих чи їхніх дій. Зазвичай цю частину адекватний командир проводить сам на сам, щоб не применшувати гідність підлеглого. У старих іграх BioWare це було правило. Такі дебрифінги були нормою, особливо у трилогії Mass Effect і Origins. Зазвичай до них підводили вкрай делікатно, і гравець сам радів, що може вирішити проблеми напарників і отримати бонуси до характеристик підлеглих. А в кінці гарний фінал. Це було елегантно. Як ви розумієте, коли кажу «було», маю на увазі, що стало гірше. Значно. Такого крінжового, бюрократизованого, формалізованого дебрифінгу ви, напевно, ніде більше не побачите. Вам практично в обличчя кидають пред'яву. Гравець, підійшов сюди. Коротше, тема така. Поки ти нам з отою небінарною чікою не зробиш басяцькі підгони, діла не буде. Не приканає тема, поняв, да? Оту давай, а ми тут позавісаємо, обсудім гендерні пред'яви до мамки сохатої чувіхи. Якщо ви мені не вірите на слово, дивіться відеоряд. Ви можете подумати, а що ж там у них за проблеми, які заважають їм сконцентруватися на питаннях життя і смерті. Одне слово – лажа. Так, це все, що хочеться сказати. Можете йти до розділу про напарників, там детальніше. Але не сподівайтесь на рівень драми чи історії типу тих, що були у Міранди, Ліари, Гаруса, Леліани, Алістера. Буквально жарт про камінг-аут перед батьками – це не жарт. So, I'm non-binary. Це буквально мета ланцюжка квестів оцієї напарниці, та аж. Інші не такі крінжові, але й цікавого там майже нічого немає. Відзначу тільки локальні штуки. Хардінг, тому що завдяки їй ви на 20 хвилин потрапляєте до глибинних шляхів. Найкрасивіша локація гри, яка безмежно давить на ностальгію. Давріна, бо є міфічний грифон. Емріха, бо порушуються екзистенційні питання. І Луканіса завдяки харизмі актора озвучки та парадоксу підселення демона в немага. Все. І так, цікаво тільки в певні моменти. На 15-20 годин квестів напарників приблизно 2-3 години більш-менш притомні. Все інше від нудності до крінжі.
Зробивши по максимуму додаткових завдань напарників, залишки сірих вартових із командою Рука знову провокують Гіланейн на бій у пустці, виманюючи одного з її нових драконів завдяки Тааш, яка харкає вогнем біля його барлогу. Ну і так це діє. У підсумку Рук вбиває двох нових недоархідемонів за раз і майже вбиває Гіланейн. Цю місію дехто теж називає дуже темною в дусі оригіналу. Знаєте чому? Ця сцена з вбивством вартової. Так, це максимум темного і страшного до фіналу. Марвеловська сцена вбивства. Стандарти того, що зараз люди сприймають як жахіття, дуже впали. І якби ці люди прожили б день в Україні, думаю, вони б подумали, що потрапили в пекло. Ну і знову сірі вартові дурні вмирають пачками задарма. Герой дня Рук тільки трохи. І дуже потужна Тааш. Гіланейн врятував Ельгенан, другий ельфійський бог-антагоніст. І знову команда збирається на дебрифінг, точніше його версію на думку прогресивних сценаристів. І знову вам в обличчя кидають: а чого ти не порішав наші проблемки? Ти бачиш, які ми неефективні, якщо не робити нам підгони? Ти хочеш, щоб всі через тебе вмерли? А? Тобто, розробники закрили гравцям можливість проходити завдання напарників повністю, поки ця битва не пройдена, а потім принижують за те, що ці завдання ще не виконані. Це газлайтинг. Нас тупо звинувачують у тому, що ми фізично не могли зробити, бо є скрипт, який це забороняє. При тому звинувачують просто, щоб ви бігли і швиденько робили. Нібито це ваша провина, що так сталося. Розробники ставляться до гравців як до дуже обмежених людей. Старі біовари такого собі не дозволяли. Саме тут до мене дійшло те, наскільки нас, як гравців, насправді зневажають сучасні розробники і сценаристи біовар. До цього в мене була надія, що це проста некомпетентність. Але ні, вони прекрасно розуміють, що роблять. У цьому і є прикре усвідомлення. Вони могли зробити гру кращою. Вони просто не хотіли. Подорож через страждання. Акт 3. Прийняття. Остання, начебто важлива місія перед фіналом – це інфільтрація в місце сходки антагоністів та їхніх військ. Вони викрали десяток долійських ельфів, щоб провести кривавий ритуал для підсилення себе улюблених. Так, саме десяток долійців я рахував. І так, по суті, все зводиться до підсилення ельфійськими богами самих себе. Деталі не важливі, бо кепсько написані. Так от, крінжовішого проникнення з маскуванням ви мало де бачили. Мені взагалі варто це описувати. Вони перевдягаються і тупо йдуть крізь натовп, у якому немає людей без капюшонів чи шоломів. Там, крім групи Рука, тупо немає відкритих облич. Ще й переговорюються між собою, мовляв, наша ціль вбити богів. А їх можуть почути навіть якщо вони будуть розмовляти пошепки. Ну і звичайно, все йде не так, але Солас відволікає Ельгенана, щоб група пробилася до заручників. Всі врятовані, хеппі енд. Рук, дороби завдання напарників, бо скоро фінал. Кажуть нам в лоб уже втретє. Десь тут я витратив 15 годин, закриваючи всі активності, додаткові і фракційні завдання, всі завдання напарників, щоб до мене не було претензій, що пропустив щось важливе і не пойняв сюжет. Я пройшов все, крім пошуку цих довбаних скринь із лутом, які відкриті в мене на 75%. Так що критики, не кажіть, що ящерка не прощупав гру. Бачив усе, що вона може дати за 60 годин, якщо без фіналу. Куди летів вже стрімголов. На кінець перед фіналом поговоримо про музику. Пам'ятаєте чудові композиції Орідженса від Інона Цура? Тривожні і величні, романтичні і трагічні, оригінальні та незабутні, як, наприклад, пісня Леліани. Забудьте, Ганс Циммер зробив звичайну музику, мотиви якої ви чули в сотнях інших медіапродуктах. Я от зараз це пишу після проходження гри за 60 годин і не можу згадати жодного мотиву, мелодії тощо. У голові пусто, наче музики не було. Це чудово доповнює оцінку самої гри. Гра, яку можна запам'ятати тільки моментами, коли крінж стає вже нестерпним. І от ми нарешті у фіналі. Радію напису «Це
завдання закінчить гру. Ви впевнені, що хочете продовжити? Yes! Hell yeah! Нарешті. Роблю все, щоб закінчити ці муки, і останні 2,5 години офігіваю. Гра кардинально міняє тон, напарники вмирають, ваші вибори мають значення, усе в кровіші, говніщі. Навіть Таш поводить себе пристойно. Я не пойняв, якого біса ви ховали від мене цю гру 60 годин? Чому нахуй? Таке відчуття, що 8 років гру робила зграя бабуїнів, а потім туди увірвалися люди, побили бабунів мітлами, побачили жах, який вони наробили, і почали переписувати хоча б фінал, щоб він був нормальним. Не шикарним, а просто нормальним. Зазначу одну деталь. Якби не заромансив Белару, фінал був би гірше, бо переживав, що Рук так і залишиться цнотливим. Але все ж, це неймовірно. Просто не вірив своїм очам. Але нагадую, у відсотках фінал це 4% гри. Вам буде прикольно 4% часу. Все інше це муки, через які ви добралися до цього. Якщо дуже коротко, що станеться у фіналі. Жорсткі спойлери. Команда вривається на острів, де відбувається ритуал богів. Мага, який зламував бар'єри, викрадає Ельгенан. Пам'ятаєте той смішний момент трейлеру, де Белару хапає щупальце? Він зовсім не смішний, бо її будуть катувати мором. Далі в Махачі вмирає командир другого підрозділу. У мене це була Хардінг. Гіланейн вмирає від удару Луканіса. Солас завдяки витонченню завіси кидає через стегно Рука і залишає його гнити у своїй в'язниці, забравши кинджал для вбивства богів. У тюрмі Рука наздоганяють демони провини через втрати підрозділу, і він розуміє, що Солас магією змінив йому спогади і навіював марення. Варік, який був його радником протягом гри, весь цей час був мертвий. Так, Рук розмовляв сам із собою, як капітан Уокер із Spec Ops The Line. Команда витягає Рука з тіні. Вони збирають тих, хто залишився, і починають штурмувати Мінратус, столицю Тавінтеру, де вже махаються одне з одним Солос з Ельгенаном. Місто розбите вщент. Пробиваючись до Солоса, усі підрозділи, які ви збирали всю гру, отримують величезні втрати. Під час всіх етапів штурму ви обираєте, хто піде на конкретні завдання по спеціалізаціям. Ви можете помилитися і втратити майже всіх, а втім, якщо вони вкачані, і ви знаєте квести напарників на пам'ять, спокійно всіх розставите. Солас після конфронтації таки віддає кинджал і нібито жаліє про свою підступність. Але ні, це ще не все. Ні звідки епічна битва архідемона та Солоса у формі гігантського вовка. Вовк якийсь. Вовк, бля! Курва, вовк! Ну тільки такий грубий вовк, поправлений вовк. Белару вдається витягти, але вона заражена мором. Все одно вона протягне вас по сюжету, жертвуючи залишками життєвих сил і ледь не відкидаючи копита кожну секунду. Нагадуючи, що протагоніст єдине, що тримає її у своєму розумі. І це єдиний реальний момент, коли вона відчувається персонажем, а не функцією. І їй реально співпереживаєш. Епічний махач з Ельгенаном, де поступово здається, от-от і все піде під 3 чорти. Солоса буквально роздирають на шмаття. Знизу те, що залишилось від війська, тримає наспіх зроблені барикади, щоб втримати орду темнородів в Анаторії Кунарі. І нарешті фінал, який реально може піти 3 абсолютно різними шляхами. Коли і так побиті та знесилені Солос і Рук готові вчепитися один одному в горло і добити за свої ідеали майбутнього світу. Це все описую, щоб ви зрозуміли, такою могла бути вся гра. Але ні, вона знищена некомпетентністю, активізмом, крайньою лівою аджендою. Це могла бути найслабша, але гра пантеону золотої епохи BioWare. Або вона відкрила б новий срібний етап цієї студії, але не відкрила. Нагадую, круто було 4% шляху. Тому це катастрофа. І тут ви подумаєте, щойно ми завалили 3 богів. Що може бути страшніше грьобаних богів та архідемонів? Нє.
Наївні. Марвелівська вставка в кінці, яку називаю підняття ставок. Знаходив в грі 3 місця, де якісь голоси шепчуть мені якусь фігню. Думав філер. Але ці ж голоси вставкою показують, що вони направляли цю історію з часів морових магістерів та Вінтеру. Маніпулювали навіть богами. І нарешті ці таємні майстри готові діяти. Прикол знаєте в чому? Навіть тут вони споганили все крайньою лівою аджендою. Білі мантії таємних маніпуляторів трохи схожі на такі ж у Ку-Клукс-Клану. Трохи про напарників. Давайте зіграємо в гру. Зараз трохи розкажу про напарників у Вейлгард, а ви порахуєте, скільки з них не мають політичної адженди чи не ламають лор історію тим, що схожі на сучасних людей 21-го століття з мегаполіса США. Белара. Це лакмусовий папірець того, як фентезі-расу надто гуманізують у поганому сенсі. Звичайно, кунарі теж, але про них пізніше. Якщо ви уважно подивитесь на ельфів у світі Dragon Age, то виявите, що вони унікальні. Це раса, цивілізація якої пройшла умовний шлях Римської імперії, як найближчий реальний історичний аналог. Спочатку народ, який створив могутню державу, потім імперія на чолі з найсильнішими магами, потім завоювання всього континенту за допомогою логістичної магії. У римлян була логістика доріг та уніфікація транспорту. Потім скочування в диктатуру, яка була колосом на глиняних ногах. І нарешті корупція, розпад і падіння під тиском варварських племен людей, які швидко розмножувалися і давили кількістю. Зараз існують ельфи двох типів. Пристосуванці, практично кріпаки у містах і людських державах, які поступово стають схожі на людей культурно, і кочові племена долійців, які більше схожі на племена маорі, до їх асиміляції білими людьми. Згадали все це? Тепер забудьте, бо в цій грі ельфи – це люди з довгими вухами. Все. Вони поводяться як люди, говорять як люди, культура схожа на людську. Єдине, що їх вирізняє, це одяг. Вони ходять без черевиків. І тепер є ельфи-азіати та чорні. Їх не було, буквально не існувало до цієї гри. Ельфи були схожі на європейців. Белара, для прикладу, це максимально стереотипна представниця Сходу, яка була натуралізована американською культурою. У цьому і є велика проблема ельфів у цій грі. По суті, в них є тільки дві ознаки ельфів минулих ігор – вуха та одяг. Саме так звані прогресивні люди, які створювали ці аспекти гри, розуміють різницю між культурами людей у світі. Якась фізична ознака, типу тон шкіри, та одяг. Культуру зводять до ганчір'я. Історія та етнічна свідомість? Та насрати. Мова ельфів? Ви почуєте до 10 слів ельфійською за всю гру, а так всі розмовляють однаково людською мовою. Навіть кочові горді племена, які в минулих іграх ненавиділи людей за утиски. А більше про Белару розповісти і нема чого. Діалоги з фільмів про супергероїв, особистість комедійна, геніальна, незграба. Стереотипно не соціалізована. Типу, для прикладу, в Метафор, на який робив швидкий огляд, є аналог Белари. Це науковець-водій-механік Нюрас. І він має дуже схожі характеристики, але кожен діалог розкриває його глибше. Він цікава особистість, а тут... Давай по новой, Миша, все хуйня. Типу, я навіть заромансив Белару для чистоту тобто ельфійської раси. Але і роман ніяк не розкриває її як персонажа, окрім як у фіналі. Картон товщиною в півпальця. Ні харизми, ні цікавості, ні антипатії, нічого. Вона могла бути звичайним NPC, який з'являється у квестах на кілька хвилин. Принаймні у старої BioWare такі персонажі були в таких ролях. А тут це напарник із взаємодією на 4-5 годин. Сумно. Можливо, комусь буде цікаво, вона пише фанфіки. Сценарист написав фанфік, сюжет Вейлгарда, де персонаж цього фанфіка пише інший фанфік романтичну історію типу сутінків. З одного боку це можна було б назвати іронією, з іншого це прямо фрейдистський момент. Сценаристи прекрасно розуміють, що пишуть слабку історію і самі несвідомо переносять це на персонажа. Хардінг.
Про неї сказати щось позитивне складно. Гномка не персонаж, а функція. Через неї намагаються розповісти історію титанів, які колись правили фізичним виміром цього світу, і від якого у новому лорі і пішли гноми. Проблема цього сюжету в тому, що титанів виставляють як людей. Так, ця скеля у версії сценаристів має такі ж емоції, почуття, характеристики, як інші раси. Це труп титана, до речі. Титани в цій історії щось на кшталт племен майя, індіанців, африканців тощо. А перші ельфи-духи – це жахливі колонізатори, які буквально харчувалися кров'ю титанів. Алюзія на колонізацію білими нових земель. Але сценаристи якось забувають, що не можна так просто викликати емпатію до раси, представники якої тупо скелі розміром як місто-мільйонник. Вони намагаються наділити їх людськими рисами, забуваючи, що у фентезі це так не працює. І мені, як гравцю, конкретно не зрозуміло, чому я взагалі маю щось відчувати до війни титанів із фізичного виміру проти духів із тіні. Це як вболівати за чужих чи хижаків. Я не хочу за когось вболівати, вони мені всі чужі. Це істоти іншого порядку. Вони не можуть репрезентувати культуру людей, бо в них інший оріджин, походження. Як взагалі можна намагатися повністю ототожнювати скелі чи безтілесні духи з людьми? Але сучасні сценаристи BioWare не думають такими категоріями. Хардінг тут такий собі провідник духу титанів, які наче не зовсім вмерли і намагаються відродитися. Звичайно, тут у нас змінили лор. Ми дізналися, що темнороди пішли від крові титанів, тому що їх геноцидили. І це такий гнів, що сформувався у мор. Тобто канон тепер каже, темнородів просто не пойняли. Вони не такі погані. Подивіться на цих прекрасних, милих створінь, які класні, правда? А те, що вони знищили сотні мільйонів, якщо не мільярдів інших розумних, до того ж жахливими методами, це не така велика проблема. Ви просто не так все зрозуміли. Це в них така глибока культура людожерства. А ми, жахливі цивілізовані раси, не маємо права засуджувати. Прикольно? І тільки скажіть мені, що новий лор логічний, чи має право на існування. І ось Хардінг отримує частку сили титанів, а потім принагідно соромить Солоса, як нащадок тобто титанів, соромить білу сенсі ельфійського колонізатора. А той тільки й робить, що вибачається. Це все і є сенсом історії Хардінг. Shame. Даврін був би цікавим персонажем, якби не був копією двох інших персонажів – сірого вартового протагоніста Origins, міська передісторія, та озлобленого Алістера, варіант еволюції характеру. Ті ж проблеми з розумінням і прийняттям себе як вартового, ті ж питання до Ордану та своєї долі, ті ж намагання знайти свій шлях, просто озвучені іншим актором, до речі, одним із тих, у кого виходило щось грати. Репліки перероблені іншим сценаристом, зазначу, фігово написані. І не сказав би, що Даврін має багато глибоких думок і довгих діалогів. А коли вони все-таки є, вони зводяться до молодого Грифона під опікою Давріна. Розробники дуже добре розуміли, на що будуть звертати увагу гравці, і фокусувалися саме на цьому. Через що Даврін і вийшов, не скажу пустим, але явно неповноцінним персонажем. І це фігово, бо сірі вартові – це ті, з кого почався всесвіт віку дракона для гравців, і таке ставлення до них – ганьба. Спочатку я думав, що Даврін міський ельф, бо він поводився як міський. Наскільки це можливо, бо реально ви наче спілкуєтесь з людиною із 21-го століття, а не з ельфом у темному фентезі. Але виявилось, що в нього долійське походження. Дуже здивувався, коли він це озвучив. Загалом всі долійці в цій грі – це не долійці з попередніх частин. Ні традицій, ні мови, ні поведінки, нічого від старих долійців ви тут не побачите. І це найгірше. Я можу закрити очі на сумнівні зміни візуалу ельфів, але не на їхнє внутрішнє
наповнення, якого по суті немає. А з сірими вартовими в цій грі взагалі все тупо. Кількість персонажів, яких можна обговорювати в межах хоч якогось сценарного пропрацювання – 4. Один тупий генерал, ще 2 сімейна пара, ельф і гномка, єдина мета яких показати ідеальні стосунки міжрасового поєднання. Ще є Даврін. Ну і протагоніст, якщо ви вибрали йому таку передісторію, як я. І всі вони акцентують своєю поведінкою, що сірі вартові здебільшого тупі солдафони, що підкоряються і ієрархії, і самовбивчим наказам, просто тому що. А от правильні сірі вартові – меншина, які розумні, красиві і взагалі різноманіття врятує всіх. Орден, мета якого вбиватися об м'ясну хвилю мору, щоб інші жили в мирі і спокої. Люди, які віддають себе служінню на благо інших. Величні герої, виставлені довбнями, які чіпляються за традиції і вмирають ні за що. От як сучасна BioWare ставиться до спадку старих ігор і до фанатів, які чекали на нову гру десятиліття. Хоча нас влаштувала б навіть гарна коротка історія подорожі підрозділу сірих глибинними шляхами на 20 годин, наприклад. Сумно. Але, незважаючи на все, Давріна брав у напарники найчастіше, бо саме його лояльність вкачав на максимум першою. Бо і по білду підходив, та й хотілося просто чути більше про вартових через ностальгію. Як ви вже зрозуміли, цим я зробив собі тільки гірше. Нев – це взагалі стереотипний коп або приватний детектив із нашого часу. Знаєте, такий побитий життям, цинічний і травмований своєю роботою. Він завжди каже, що надто старий для цього лайна, але продовжує розкривати злочини і кримінальні загадки. Завжди з цигаркою в зубах і в темному плащі. Тільки тут йому дали зовнішність жінки. Типу, це такий клішований образ, що я не розумію, як сценаристи вважали, що зміна статі змусить мене не бачити образ, який можна побачити всюду. У фільмах, серіалах і відеоіграх, починаючи з Коломбо, закінчуючи Елей Нуар. І поводиться невідповідно. У кожній другій репліці слова «Я знаю ці вулиці, вони смердять потом і злочинами». Або «Це місто ніколи не міняється. Тут у темних провулках завжди копошаться злодії і грабіжники. Будь уважний і бережи свій гаманець». Чи ще «Я знаю всі банди цього міста, і ця найгірша». Minrathous, the heart of Tevinter. Somehow the beat of it always pulls me back. Steady pulse of secrets, corruption, you name it. Trust no one. Expect the worst. And you might just get by. Типу, я маю повірити, що це оригінальний персонаж, який репрезентує Тевінтер, магічну імперію з кривавими ритуалами, рабством, величним минулим, містичним сьогоденням. Це точно той сеттинг? Точно? Ну і характер Нев зациклений на Доктауні, де й домінує кримінал і корупція. Вона завжди щось каже про місто, або непокоїться про місто, або згадує ситуації чи людей з цього міста. Коротше, наче це її колишній, якому вона так і не знайшла заміну. Ідея фікс, що без неї місто остаточно скотиться в темну прірву. Якби я був колишнім Нев, тікав би світ за очі. Як ви розумієте, для цілого міста це не варіант, тому доводиться терпіти. Це жах, і це все. Більше нічого в характері Нев немає. Взагалі, її ланцюжок квестів – порятунок міста. Ну, так як вона це бачить. Таж, ви напевно вже бачили нарізки з нею в інтернеті. Я вам скажу, так, вони всі правдиві. Цей персонаж – есенція крінжа і проблем із сценарієм. So, I'm non-binary. I don't want to wear a fucking dress. Do you like being a woman? Nobody likes being a woman. You gonna be a big dumb puppy every time we hunt a dragon? Для тих, хто не знає, це жінка Кунарі, ну як жінка,
Ну як Кунарі. Усе складно, зараз поясню. Дуже коротко. Якщо ви хочете катувати когось, але так, щоб не залишалося слідів, просто візьміть усі діалоги Тааш і зацикліть. Десь на 2-й годині людина зізнається, що це вона вбила Кеннеді, і розкаже про всі 4 направлення, які мав на увазі Бульбофюрер у своєму знаменитому камео. Так, я повторюю, діалогами з Тааш можна ефективно катувати. Користуйтеся, поки їх не внесли до Конвенції ООН проти катувань та інших жорстоких, нелюдських або таких, що принижують гідність, видів поводжень і покарань. Ні, без жартів. Я розумію, що намагалися показати сценаристи. Пересічного, розгубленого американського підлітка, яка шукає себе в цьому світі і доходить висновку про небінарність. Однак є 2 величезні проблеми. Перша – вік і культурні відмінності. Ті, хто в них вважаються підлітками, приблизно до 25 і навіть більше років, у нас уже мають трудовий стаж, іпотеку чи хуять на війні роками. Є ветеранами, досвідченими сержантами, взводними, ротними. І не тільки в нас. Тааш – це еталонний приклад того, який відірваний від реальності креативно-творчий прошарок людей у США від всього іншого світу. Того, як вони ігнорують реальні проблеми, які варті уваги та висвітлення. Бо Тааш – це фактично не персонаж, це меседж, адженда. І не кажіть мені, що це не так. За підказкою одного патрона я знайшов в грі нотатку, ось вона на екрані, яку не встигли виправити до релізу, де один із тих, хто робив цю гру, буквально написав: ця нотатка про гендерне лайно, а гравцям треба пояснити про небінарність та іншу адженду. Тобто, це не теорія змови, є докази просування певної ідеології в цій конкретній грі. Друга проблема. Як саме просувають адженду за допомогою персонажа? Пам'ятаєте, як органічно старі біовари показували через Зеврана та Леліану, що таке ЛГБТ і чому співіснування та нормальні відносини з ними – це норма? Забудьте, Тааш – це істеричка, яка вміє тільки качати права. Цей персонаж буде вас постійно бісити, і ви не зможете навіть нагрубити їй, бо такого варіанта в діалогах немає. Мені навіть здалося, що цей персонаж навпаки хоче, щоб я зненавидів небінарних осіб. Бо Тааш стереотипно погана, відразлива, нечутлива. Її буквально можна зробити локальним антагоністом якоїсь частини гри, міні-босом, якого буде приємно перемагати, бо вона нарешті замовкне. Ще одна мала проблема, але більш суб'єктивна. Діалоги Тааш складаються наполовину з шаблонних фраз різних культових героїв кіно та ігор, типу «Коли тебе вб'ють, я забираю твої речі». Наче підліток реально надивився всяких блокбастерів, вивчив звідти типу круті фрази, і тепер він слей, квін. Може комусь таке подобається, але для мене це крінж, ви собі не уявляєте який. Ще й поглузували зі Стена з Origins з жартом про печиво, неповага до першоджерела. Ну і звичайно, треба згадати, хоча вже майже байдуже, що Тааш ламає лор та історію Кунарі як раси в грі. Про це можна було б говорити довго, але відео і так вже величезне. Тому тільки одне. В якомусь сенсі Кунарі в оригінальному лорі це середньовічні комуністи. Тому не дивно, що найважливішого за версією сценаристів Кунарі в цій грі, вашого напарника, виставляють, несвідомо, бо вони думали, що це буде круто, як стереотипну західну комуняку, яка постійно ниє, хоче все змінити, більшу частину часу думає і говорить про гендер, а на все інше їй начхати. Подумаєш, якась там війна на знищення, яка спалахнула у всьому світі. Тут у нас важливіші справи – довести матері, що вона помиляється, і кинути їй в обличчя камінгаут. Це все задовбало ще з Доріаном в Інквізиції, Daddy and Gay Issues, але тут вони вирішили топити до останнього. Типу сценаристи, мій час в іграх не майданчик для вашої психотерапії. Мене не цікавлять ваші проблеми з батьками в грі, яку ви продаєте за $60. Якщо вам немає про що писати, знайдіть іншу роботу. Якщо ви хочете заробити сюжет про проблеми з батьками, ну не знаю, подивіться на Привида Цушіми чи що. От як можна розкрити цю тему. Луканіс.
Один із двох персонажів, які, не скажу якісно створені і відіграні, але які хоч трохи цікаві. Підселення демона в не-мага в світі Dragon Age – це своєрідний парадокс, що робить його історію дійсно унікальною і трохи цікавою. Але лор навколо Луканіса, те, як його презентують гравцю, це жах. Якщо ви нічого не пам'ятаєте про антиванських воронів, рекомендую передивитися відео про Origins напарники. Зевран був із цієї гільдії вбивць, і він був офігенним ЛГБТ-персонажем. З його розповідей виходило, що антиванські ворони такі жорстокі та цинічні вбивці, що сицилійська мафія – осередок високих моральних цінностей у порівнянні. Одна розповідь про дітей, яких тренують вбивати одне одного задля кваліфікації в гільдії – це жах. До того ж сам Зевран через своє минуле у воронах завжди мав вайб «Здогадайся, чи встромлю я тобі ніж в псину?» Як же нам показують антиванських воронів у грі? Як звичайну стереотипну італійську родину, так і з характерними акцентами, яка має колективний фетиш на шкіряний одяг, де зрадника, на якому побудований весь сюжет побічних квестів Луканіса, видно за кілометр. Серйозно, такої шаблонної історії про крису в мафіозній сім'ї ви ще не бачили. Куди там клану Сопрано з їхньою структурою сюжету чи гострим картузам? Посуньтеся, у нас тут намагаються зробити мафіозний клан у фентезі з цензурою на рівні Діснею. Уявіть, що ви намагаєтесь написати сюжет про мафію і при цьому уникаєте тем рабства, зокрема дитячого, трафіку, вбивств, не поганців, а взагалі знищення за гроші, жорстоких сцен і ще багато чого, що притаманне таким організаціям. Так, у вас вийде щось на рівні Вейлгарда. Тут навіть є діалоги виправдання вбивць воронів. Луканіс, якщо брати його з Давріном, в якийсь момент починає розповідати сумну історію, як самі сірі вартові замовляють у воронів контракт на своє ж вбивство, щоб не ставати темнородами під час поклику мору. Тобто, сценаристам треба було зробити вбивць за гроші позитивними персонажами, щоб гравець симпатизував їм, бо це ж союзники, і допомагав їм. І один із аргументів, що вони використали, це евтаназія через ніж в бочину. Браво! Більше нічого не могли придумати. Це вже не згадуючи, що це суперечить лору, бо поклик сірих вартових – це ритуал. Це священна місія вартового, який відчуває смерть, яка дихає йому в потилицю, іти до глибинних шляхів і вирізати темнородів, поки стане сил. Відмовитися від цього, замовивши своє вбивство – це ганьба і зрада ідеалів варти та індивідуальних принципів воїна варти. Ось цей трейлер Origins, який вважається культовим, показує, що таке поклик мору. Розумію, навіщо розробники це зробили. Вони боялися порівняння Вейлгарда з Origins, у якому сірі вартові відігравали основну роль. Вони такі невпевнені в собі, що їм треба топити лайном сіру варту Origins, щоб виглядати на цьому фоні краще. Без воронів та цього діалогу про сіру варту Луканіса можна було б назвати більш-менш притомним персонажем, з яким помірно цікаво спілкуватися. Крінжовий момент – Луканіса розкривають, так би мовити, через хобі – каву. Типу він кавоман у фентезі. Кавоман у фентезі. Подумайте про це. Кави в оригінальному лорі, звичайно ж, не існувало. А тепер тут навіть є кав'ярні третьої хвилі, куди Луканіс вас, звісно, запросить. На тому й все. Емріх. Це, з одного боку, приємний персонаж, маг, який має джентльменський характер. Найближче, з ким можна порівняти, Хаммерлок з серії Borderlands, або кожний другий персонаж, якого грав Шон Коннері. З іншого боку, в нього теж є адженда. Думаю, про образ Емріха викладачі коледжів, які чи не найбільше просували моралізаторство, гуманізм і пацифізм у США. Незважаючи на це, Емріх непоганий, тому що розкривають його через його ремесло, некромантію і танатофобію, страх смерті. Загалом екзистенційність як питання – чудова тема для розкриття сюжету та персонажів. Він, яка була в Origins, це гарний приклад. І, можливо, вона й надихнула розробників на таку фобію Емріха.
Весь сюжет Емріха крутиться навколо некромантії, некрополісів Невари, країни, про яку дуже мало відомо гравцям старих частин Dragon Age, тому тут плюсик. Однак локально Емріх швидко стає середнім напарником, бо його внутрішній конфлікт і центральний конфлікт сюжетної арки з колегою тут просто не можуть показати як треба. Ті самі питання повторюються знову і знову, розказати щось нове або цікаве про те, чи є життя після смерті, вони не можуть. Тому в нас тут нібито оригінальний шлях – показати некромантію не як щось страшне, а таке більш миле і захопливе. Пам'ятаєте хвилю сексуалізації дівчат-готів, емо і емобоїв? Отут щось приблизно схоже, але справа в тому, що сценаристи запізнились років так на 30. Вже є купа всього, де некроманти чи просто персонажі, якось пов'язані зі смертю, це не антигерої, а навпаки, неприйняті генії, романтичні незграби, замкнуті в собі красунчики з чистою душею, але страхітливою аурою. Такий собі контраст. Книги, комікси, манга, аніме, серіали, фільми, ігри – це було всюди. Але це нікого не спинило, і вони показали свою версію цього явища. Ну, таке. Спочатку норм, далі гірше і душніше. Луканіс та Емріх – це два персонажа-маркери. Кажуть, що у сучасної BioWare є 40 сценаристів, що писали гру. І ті, що писали цих персонажів, хоч якось намагалися робити роботу якісно. В огляді та аналізі Андромеди згадував Крогана Накмора Драка. Він був нагадуванням якості старих ігор і того, що ми втратили. Так і тут. Дуже ймовірно, ви зможете сказати щось позитивне про напарників, тільки згадуючи Луканіса та Емріха. Нагадування, якою могла бути гра і якою не стала. Але якщо Накмор Драк був крутим на всі 100%, то ці двоє не дотягують навіть до 50%. Ще пам'ятаєте про гру з початку розділу? Скільки персонажів тут у нас не мають ніякої адженди? Правильна відповідь – 0. 0 персонажів є гармонійними для фентезі світу Dragon Age, і всі вони певною мірою несуть у собі сучасну політичну крайню ліву адженду. Щодо романсів і загалом системи соціальної взаємодії, друзі-вороги всередині партії. Перше, вона примітивна, реально однокнопочна. Пам'ятаєте, як ви шукали, думали, який подарунок зробити напарникам в Origins, орієнтуючись на ті натяки, які були в діалогах? Тут подарунки позначені і навіть мають квест-маркери. Вибори в діалогах майже нічого не значать. Якщо ви будете просто часто брати напарника і проходити з ним квести, швидко наб'єте йому лояльність. Зробити когось своїм ворогом майже нереально. Для тих, хто награв у старі ігри, скажу, що там ви могли одним рішенням чи купою малих так роздратувати напарників, що вони намагалися вас вбити. Як приклад, релігійна Леліана логічно зненавиділа протагоніста через знищення праху святої Андрасте. I thought you were a person I was proud to stand beside. I was wrong. And I will not let you get away with it. А тут у вас немає вибору. Ви за визначенням good guy, примітивізм. Друге, вибирати вайфу. Дід знає молодіжні слова. Нема з кого. Навіть зважаючи на те, що Рук може заромансити будь-кого з напарників. В Origins гетеромужик, як я, розривався між двома дуже комплексними і привабливими персонажами. Привабливими саме характером. Подивіться на ту графіку. Про фізичну привабливість тут не йдеться. Леліана добра та емпатична, хитра, романтична, замріяна та релігійна. Чи Моріган раціональна та віддана своїм принципам, прямолінійна, геніальна, зверхня та атеїстка. І що офігенно, вони мали гумор, який підходив персоналії. Типу, вибрати завжди було складно. Вейлгард зовсім інша історія. Типу, тут романси тільки заради галочки пансексуальність, яка потрібна для реклами. А скільки шуму було. До речі, одна смішна деталь. Знаєте, як гра сигналізує вам, що якийсь напарник готовий до розмови і нової катсцени? Біля його будинку загоряється ліхтар. Прямо вулиця червоних ліхтарів якась. Не бойова система. Коли редакторка вперше побачила боївку цієї гри, вона здивовано сказала:
Це що, Hogwarts Legacy? І чи їй не знати, бо це одна з небагатьох екшен RPG ігор, в яку вона взагалі грала. На її переконання дуже багато в тому, що вона побачила у Вейлгард, було схоже на Хогвартс. І не у хорошому сенсі. Спрощено, сказала вона, як висновок після споглядання того, що на екрані. І це можна коротко описати всю екшен і рольову систему у плані бою і прокачки Вейлгарда. Все зводиться до того, що вам треба вкачати 3 навички, підібрати під них напарників із навичками, які детонують. Я не жартую, воно так називається, а потім по кулдауну застосовувати їх. Іноді доводиться ще тикати звичайними атаками в паузах між підготовкою цих навичок. На босах повторюйте цю схему від 10 до 50 раз і ухиляйтеся від одноманітних атак супротивника. Все. Ви засвоїли систему, і цей алгоритм буде з вами до кінця гри. Тактики нема, позиціонування нема, підбору скілів під слабкість противника нема. Все брутфорситься цим алгоритмом і шмотом, який качається тим, що ви знаходите у скринях копію вже наявного у вас предмета, і вони тупо об'єднуються, і це додає шмоту +1 і, можливо, змінює колір рідкості. Від білого до помаранчевого. А, ще є червоний унікальний лут. Багато рецензентів та оглядачів кажуть, що бойова система схожа на таку, як у God of War. І я цього не розумію. Як би не критикував і не був негативним щодо різних аспектів бога війни, одне можу сказати точно: бій там шикарний. Сюжет такий собі, суб'єктивно для мене, але це інша розмова. Водночас у нас є Hogwarts Legacy, бойова система якого, така собі. Вторинна відносно всього іншого. Якби не сеттинг Harry Potter. мало хто похвалив би цей аспект. І саме на нього схожа Вейлгард, коли гравець сходиться в бою з ворогами. Думаю, тут хтось у когось щось списав. І навіть цей аспект вони скопіювали погано. Наймовірніше, обидві гри дуже надихалися богом війни, але в однієї вийшло на 4 з мінусом, а в іншої на 2. І це ще компліментарно. Бо якщо порівнювати Вейлгард в лоб із God of War, то виходить жахливе уйще. А якщо з Хогвартсом, то щось таке, наче навіть десь старались. Мені набридло на 25-й годині. Зменшив складність із 3-ї на 1-ю. Різниця тільки в тому, скільки я витрачу часу на супротивника. От подивіться на бій з босом, який має такий самий рівень, що і я. Прискорю для вас. Тут нема нічого складного, нічого цікавого, просто алгоритм дій, повторений енну кількість разів. Якщо вам цікаво футажі, де протагоніст у білій мантії, це 3-я складність. Де у формі сірих вартових, синя з коричневим, там уже 1-ша складність. А знаєте, чого в цій грі немає? Ні, тактичний бій Origins ми не обговорюємо. Навіщо, якщо всі і так розуміють спрощення і погіршення? Насамперед, тут немає балансу партії групи. Якщо ви дивилися мій аналіз Origins, одним із найкрутіших аспектів гри був баланс групи. Тогочасні творці надихалися D&D і MMORPG, де, щоб бути ефективною групою, людям всередині цієї партії треба збалансовувати свої переваги і недоліки. Пачку в 4 маги вб'ють майже зразу, пачка воїнів не зможе заподіяти велику шкоду. Без хілера хтось постійно буде вмирати. Без спеціаліста з контролю натовпу, крауд-контрол, противник завжди буде намагатися швидко вивести з бою демедж-ділерів і саппортів. Так, ти складав партію не тільки з тих, хто тобі подобається, чи зважаючи на сюжетний аспект, а й так, щоб група була ефективною в бою. Наприклад, у мене завжди була дилема, бо грав за мечника, чи його броні як оф-танка вистачить для, власне, танкування, чи взяти ще одного воїна, відмовившись від демедж-ділера. А основного персонажа качати більше саме в нанесення шкоди. Origins не дасть тобі перемогу просто так. Ти маєш думати про ефективність. Як ви вже здогадалися, у Вейлгарда цього немає. Ти не контролюєш напарників, їхні навички не мають особливого впливу. Вони завдають мізерну шкоду противнику. А от тобі треба літати по маленькій арені і багато разів натискати декілька скілів. Неймовірно.
І нагадую, Origins не була покрокова, це була RPG у реальному часі з можливістю паузи. Тобто просто скопіюйте вже готове рішення і допиліть його. Ні, будемо робити гру для фанатів гейшиного ішака. Ну ок, але тоді не треба банити на форумах, Steam і в Твіттері людей, які кажуть, що простий Нібіру бойова система лайно собаче, ще й не свіже. І зазначу, я не проти такого аркадного бою, але вони його просто не змогли реалізувати. Битися не цікаво, це дно. Ще одна проблема цієї аркадної боївки в тому, що вона в'язка. Не знаю, чи хтось це казав, але конкретно в мене було таке відчуття, що персонаж дуже повільно відкликається на команди. Робить багато зайвих рухів, є сильна інерція дій. Наче персонаж постійно у воді і йому складно, тягуче. Як ви розумієте, це теж не додає задоволення, тільки ще більше дратує. Dragon Age Metroidvania. Так, ви все правильно зрозуміли. Якщо раніше Драгонага була епічною партійною рольовою грою з побудовою світу в класичному розумінні рольової пригоди, то зараз це Metroidvania. Один із нестерпних для мене жанрів. Ні, самі собою Metroidvania мають своїх фанів, і в мене нема питань до жанру. Просто не моє. Але по суті, розробники і видавець збрехали і вам, і мені, бо ніде не було написано, що є цей піджанр, і світ створений на його основі. Так, тег ЛГБТ+ у Steam вони втулили, а от про Метроїдванію якось забули. Для тих, хто не знає, Метроїдванії дуже специфічний жанр, найбільше представників якого, мабуть, у японському геймдеві. У Veilguard є такі особливості цього жанру. Перше, багато примітивних загадок, які розтягують проходження. Друге, пошук предметів ключів, які повинні відкривати закриті зони, шорткати на вже пройдених локаціях, які вам не були доступні під час попередніх забігів. Третє, постійний бектрекінг, тобто ви десятки разів будете повертатись у вже відомі локації, щоб відкрити шлях до скринь, секретів, міні-босів тощо. Колись усі критикували другий Dragon Age за те, що там часто використовували однакові локації для різних квестів. Так було, бо видавець Electronic Arts підганяв розробників і гру завершили швидше. Так от, тут все значно, наголошую, значно гірше. Ви будете згадувати другу частину як легку прогулянку, порівнюючи з Veilguard'ом. Тут вас буде нудити від повторюваних зачисток і пошуків предметів. Знов таки, в Origins ви могли прийти на локацію та з певними винятками з правила зачистити її повністю з одного заходу. Інколи вам давали побічні квести, коли треба повернутися буквально один раз і вбити когось, хто з'явився на локації після зачистки. І було логічне пояснення, чому вони там з'явилися. Тут уже на 20-й годині я вже не міг дивитися на Догтаун. Я знаю це місто краще, ніж будь-яку локацію Origins, який проходив багато раз за своє життя. От наскільки все погано. Не робить краще ситуацію й те, що вам не кажуть, якого рівня локації, які ви відкриваєте ключами. Так, декілька разів зіткнувся з супротивниками на 10-20 рівнів вище. А це означає лише одне. Губка для поглинання шкоди стала в кілька разів більшою. Просто треба буде витратити не 5-10 хвилин на бій, а 20. Втратив через це години 2. Звісно, є автосейви, але я впертий. Загалом система навігації у цьому світі це якась мобілка. В сенсі інтерфейс, його браузинг, переходи, під меню тощо. Ще й цей фіолетовий дратівливий колір всюди. Коротко, непалово. Відсутність сенсу. Майже в кожному моєму відео по грі є такий розділ, а часто не один. Він або про психологію, психіатрію, або про армію, ветеранство, та як це показано в іграх. Бо більшість сучасних і старих сюжетних відеоігор торкаються таких тем. Погано чи добре, зазвичай намагаюся розкрити те, що ймовірно хотіли донести сценаристи. Так от. Все. Це кінець розділу. У цій грі, так і на мій подив теж, немає що розбирати в межах цих тем. Сюжет про війну, який тупо не стягує про війну щось сказати. Я просто ваху. ЛГБТ+ в грі і як до цього ставитися.
Спочатку про небінарних. У грі є багато згадок таких персонажів, але ви зустрінете тільки двох. І до Тааш я був готовий, бо інтернет вже це обговорював. А от до других... У двох словах, десь на 10-й годині ви зустрінете конфліктного лисого діда, губернатора Івенчі, і про нього вже будуть казати пронаунсом, тобто займенником вони. Але я цього не зрозумів, бо думав, що коли на нього кажуть вони, мають на увазі владу міста, групу губернатор, помічники, клерки тощо, бюрократичний апарат. Наївна ящерка. На 40-й годині я зрозумів, що вони – це і є один губернатор. І це заплутало мене в сюжеті, який без цього не дуже якісний. І навіть коли Івенчі піймали за спробу геноциду, інші персонажі, які ненавиділи його, продовжували звертатись до нього вони. Як мені відомо, більшості людей важко звикати до вживання цього пронаунса. І таке ставлення треба заслужити. Це ознака поваги до особи. Тому це виглядає надзвичайно крінжово. Здається, за допомогою пронаунсів у грі намагалися побороти людей з абстрактним мисленням, а воно є у багатьох гравців. Так якого біса вони навіть не можуть це нормально показати, щоб усі зразу все зрозуміли, при тому витрачаючи на це буквально мільйони, я про Деї. Підводжу вас до думки, яку вже не раз казав, але багато хто не хоче чути. Гірка криниця для ЛГБТ плюс людей. Вас ніколи всі, от прямо всі, не будуть сприймати толерантно і адекватно. Наведу свій приклад. Граю в ігри більше 3 десятиліть, і що я тільки не чув про себе через своє хобі, і що це дозвілля для невдах, і що я залежний наркоман, і дітей у мене не буде, бо увага! Монітори випромінюють радіацію, яка знищує статеві органи. Не жартую, це майже цитата. І ця упередженість є навіть зараз, коли число активних геймерів дорівнює третині всього людства. А коли починав грати, це були десятки мільйонів людей. І все одно упередженість до геймерів залишилася. А це просто хобі, не сексуальна орієнтація чи гендер. А представників ЛГБТ+ ніколи в цій ері, у якій ми живемо, не буде набагато більше того числа, ніж є зараз. Колись, можливо, у далекому майбутньому, наприклад, будуть нові технології, чи внаслідок еволюції нашого виду це буде, наприклад, третина людства. І все одно частина людей не буде вас сприймати, бо таке життя. Плюралізм думок та ідеологій. Змиріться і забийте на всіх, кому ви не подобаєтесь. Але не вимагайте від всіх, щоб ви їм подобалися. Так не буває. Це неприродньо для людей як виду, бо у нас є свобода волі. Зокрема, свобода волі не любити чи любити когось чи щось. Причини цього окрема тема. І знаєте, в чому найгірша ситуація для ЛГБТ+ у цьому всьому? До Вейлгада навіть такі, як ящерка, сумнівалися в тезі, що цю адженду насильно запихають в ігри. Можна було сказати, в принципі, нічого поганого в цьому немає, розробники просто показують меншини. Зараз, коли вся гра репрезентує меншини, саме слово меншина означає небагато, кілька прикладів, а не всі, теза, що це чортова змова, якось вже здається більш реальною. Veilguard – приклад, як темне фентезі перетворили на лекцію про сучасну політику щодо меншин у Північній Америці. А коли щось тобі пхають так відверто, для пересічної людини це стає нестерпним. Негативні емоції – от що викличе Veilguard у більшості геймерів. А це ніяк не допоможе цьому руху, ніяк не покращить толерантність чи розуміння таких людей. По суті, це постріл в ногу. До речі, скоро буде відео, у якому детальніше поговоримо про трансгендерів і трохи про небінарних осіб, таких як Тааш тут. Критика заради критики. Знаєте, мені досі дехто закидає, що мені колись сподобався Starfield, хоча назвав цю гру посередньою, навіть поганою грою для більшості. Але мені подобаються ігри про, в лапках, бомжування. А всі ігри Bethesda по суті про бомжування. Якщо так подумати, мені стали дуже сильно подобатись ігри Тода Говарда після армії. Часто жартую, що в армії люди тупішають, хоча, може, це не жарт.
Однак давайте відверто, Starfield – гра, яка не зрадила фанатів, її робили з усвідомленням того, що подобалося геймерам, які вже грали в ігри Bethesda. Було бачення гри і намагання догодити фанам. Але розробники помилилися з часом, вони брали за точку відліку бажань геймерів Skyrim, який вийшов за 12 років до Старфілда. Смаки змінилися, технології і геймдизайн стрибнули вперед на гігантську відстань. Між іншим, сама гра вийшла нормальною, ту, яку хотіли, правда, десь у 2015 році максимум. Veilguard же не хотів в цьому вигляді, який він є, ніхто. Фанати Origins усі плюються, фани другої частини також. Фани Інквізиції, ну, може половина пограє заради незакритих гештальтів третьої частини. Але ніхто не хотів Veilguard саме як окрему гру в тому вигляді, у якому вона існує. Її нам нав'язують як пряме продовження, хоча, повторю, як твір мистецтва, вона й 10-ї частки Origins не варта. Veilguard – це гра для дітей, 10-річних дітей із сімей середнього класу в США і Канаді. І в мене від цього палає, бо роками доводив, що ігри можуть і повинні бути для дорослих, а не лише для дітей. Що вони, як і книги, серіали, фільми, вистави, порушують складні, зрілі теми. І що ігри серії Dragon Age – одні з показових прикладів таких відеоігор. Коли бачу десь думку, що Veilguard такий самий темний і страшний світ, як в Origins, просто офігіваю. Одна з багатьох саме таких сцен в Origins розповідає, як темнороди розмножуються, беручи в полон жінок різних рас, гвалтують їх і згодовують їм представників їхньої раси, перетворюючи на огидних маток, щоб розмножувати темнородів далі. Чисте зло, мерзенне у своїй суті. Алюзія на геноцид і насильну асиміляцію, яку, наприклад, проводять росіяни щодо українців на окупованих територіях. Натомість у Veilguard ви побачите темнородів такими мультяшними от на екрані. А про жахи їхньої діяльності та їхню природу тут боягузливо промовчать. Майже впевнений, що у них у головах винен у війні хуй, а не росіяни. Бо саме такий меседж зчитується в основному сюжеті цієї гри. Або, наприклад, коли вперше спускався на глибинні шляхи в Origins. Це було реально моторошно. Напівтемний гігантський лабіринт під землею, де з кожної виїмки на тебе може виповзти темнород або декілька. Де всюди руїна колись величної гномської цивілізації, яка пала під тиском тих, хто ховається в темних закутках і готовий виповзти з темряви, щоб зжерти тебе. Досі вважаю глибинні шляхи однією з найбільш атмосферних локацій у відеоіграх взагалі. От локації Сталкера, наприклад, можна порівняти з ними по силі відчуттів тривоги і занепаду. А Veilguard – мультики, які просто дещо оздоблені чорним і червоними кольорами. Ганьба. І можу порівнювати так ще годинами, тут все цензуровано на максимум. У попередніх розділах були приклади, які зразу спадають на думку. Але знаєте, що смішно? Не можу вгомонитись, цей сценарій збільшується в геометричній прогресії. Один аргумент тягне інший, за ним ще один і ще, не можу спинитись. На силі палання моєї дупи конкретно зараз можна долетіти до галактики Андромеда. Якби міг перетворити цю енергію в атомну, можливо, це призвело б до закінчення енергетичної кризи у світі на якийсь час. Саме тому кажу, що ця гра – це катастрофа, вона не має окупитись. Ще один такий раз моя серцево-судинна система тупо не витримає. Це якщо доживу до наступного разу. А вони там зараз 5-й Mass Effect клепають. Жах. Критикую не для самої критики, а тому, що все реально настільки уїбічно. І я такий не один. Кількість мемів, обговорень, критики про гру надзвичайна. От вам декілька прикладів. Гра просто нецікава і лицемірна відносно свого лору та історії. Це один із тих випадків, коли реально так погано, що дійсно погано. Єдине, що дійсно можна похвалити, технічну частину, мовляв, все відполіровано, як багато хто каже. Якби у мене з цим було все окей.
Кожні кілька годин гра вилітала без помилок, просто бо їй так хотілося. Колись у мене були проблеми з Андромедою, комп дико перегрівався, тут так само, жодна гра так не нагрівала мій комп'ютер, навіть Кіберпанк. Так, було слайд-шоу, відеокарта і процесор використовували 100% своєї потужності, але такого нагріву, як в Андромеді чи Veilguard, не було. Наче з цими іграми в комплекті йде десяток майнерів. Дуже був би радий, якби гра дала мені шанс похвалити її за щось, якби хоч одна фішка вивела гру з розряду прохідний треш від західної студії, який намагається зіграти на ностальгії. І вона дала такий шанс наприкінці, от тільки досі не розумію, що це було. Як можна було всю дорогу робити халтуру, а в кінці зробити щось віддалено схоже на стару BioWare. Критикувати за це все варто, бо якщо ви будете хвалити погану гру за 4 грьобаних відсотки її вмісту, ви ніколи більше не побачите нічого хорошого, але люди все одно хвалять. Тому дуже ймовірно, що ця команда так і не зрозуміє, в чому вони помилялися. А навіщо, якщо багато хто насолоджується таким цифровим беззмістовним фастфудом? Питання, звісно, риторичне. От вам приклад, що пишуть про гру деякі гравці. Якщо ви не знаєте англійську, у цьому конкретному випадку вам пощастило. Уже згадував, що діалоги цензуровані, хтось називає їх психотерапевтичними чи стерильними, особливо у протагоніста. І комусь це так подобається, що вони виправдовують кепський сценарій. Навіщо вам вибір і його наслідки в рольовій грі, яка це обіцяла, і у попередниці якої це було, якщо можна відчувати через героя позитивні емоції. Відчувай! А оті всі погані емоції, які так само є частиною людських емоцій, та пішли вони. Тільки позитив, тільки вилизаність. У мене, до речі, є пояснення цього. Суб'єктивна думка, якщо що. Це може подобатись людям, у яких немає грошей, мотивації на психолога-психотерапевта, і їм він потрібен. Або навпаки, це люди, які так прив'язалися до психотерапії, що не можуть тепер злізти з неї. І тоді виходить, розробники несвідомо маніпулюють ними та їхніми почуттями, що теж доволі сумно. Ще одне важливе. Знаю, хтось напише, ну чого ти душниш, гра твердий середнячок, не провал, норм під пиво. Окей, можливо так і є, але це ж гра BioWare. Це та студія, яка колись випускала хіт за хітом. Одна історія краще іншої. А зараз вони експлуатують нашу ностальгію. Тому я буду принижувати їх за будь-яку гру, яка не дотягує принаймні до Jade Empire. Гри 2005 року, яка була слабкою грою для рівня старої BioWare. А цій грі до Jade Empire як до неба рачки. Чому ця гра може негативно на вас вплинути? Слід зазначити одну дуже важливу штуку в плані критики побудови історії світу. Як і в Mass Effect, в оригінальної Dragon Age були сценаристи, які мали план на всесвіт, і те, як він буде розвиватися. І коли цих сценаристів поперли, ми буквально моментально відчули падіння планки якості сценарію. Mass Effect 3 – гігантський крок у прірву після прекрасних першої і другої частин. Як фіналочка цього всесвіту, Андромеда – висар пекла, коли в основі сюжета ідея перекручування Другої світової війни на sci-fi лад, де різноманіття перемагає космічного Гітлера. Я не жартую, приділив цьому 1,5-годинне відео на архівному каналі. А от Dragon Age пощастило менше. Оригінальна ідея мала потенціал і так багато можливостей, що її падіння було поступовим і не зразу помітним. Купа лору у формі кодексів, натяків у діалогах, суперечливої інформації, яка повинна була показати в Origins просту думку, що люди дуже по-різному можуть інтерпретувати одну і ту саму історичну подію. Зробила можливим те, що ми бачимо зараз. Сучасна BioWare паразитує на трупі минулого. Вони спеціально збільшують лор, наскільки це можливо, щоб будь-яку подію можна було інтерпретувати на користь сценаристам. Мовляв, який складний всесвіт! От тільки ні. На відміну від Origins, зараз він заповнений рандомними історіями, книгами, натяками, щоб заплутати гравця, щоб він повірив у true story, типу того, що, наприклад, Сера – прямий нащадок одного з ельфійських богів. Чи є тут продовження? Навіщо цьому присвятили так багато часу в Інквізиції? Що змінилося у світі Dragon Age після цього? Нічого, це філер, який закінчується нічим. Пустий
проста історія. Вода, забити час гри, бо не забувайте. Маркетологи рекламували гру як найбільшу у франшизі. Чому я полюбив і постійно нахвалюю японські ігри типу Якудзи чи Персони? Бо там такого немає. Я не знаю, можливо там сценаристів тримають у клітках і годують тільки після написання якісного сюжету. 100 грам рису за 5 сторінок А4 10 шрифтом. Але у них такого немає. Майже весь сюжет гігантських ігор важливий і має сенс. Якщо на 15-й годині ви дізнаєтесь факт, який здається вам важливим, однак ви ще не розумієте чому, десь на 40-й годині він розкриється, а десь на 70-й ви зрозумієте, що він розкрився лише частково, і отут ви зрозумієте, що насправді він значить. У Вейлгарді сценаристи такі: похуй, буде серіальна структура, гравці й так грають у Fortnite і забувають все за півгодини. Не переживай, бумер, все буде чітко. Бачив нашого ліда, він квірсексуальний гендермансер. Його всі на районі бояться, бо навіть вимовити його пронаунс не можуть. І саме тут буде офтоп ремарка про рдух. Оце так несподіванка. Десь тут або раніше відео перестали дивитися молоді люди, які не можуть концентрувати увагу на довгих відео. Можете глянути на архівному каналі відео про рдух чи спау, яка абревіатура вам більше подобається. До чого тут Вейлгард? Ну, він фактично структурований саме для людей з подібними особливостями. Коридорні рівні, напівсеріальна структура сюжету, швидкі аркадні бої тощо. Тому страждає повість, якщо її так можна назвати. І це те, чому вони відмовилися від тактичного бою. У світі сьогодні багато подібного контенту. Постійно натрапляю на обговорення про те, що людям важко концентруватися на чомусь довше 20 хвилин. І погано це тому, що саме концентрація необхідна, щоб повноцінно отримувати знання. Контент, який тільки сприяє зменшенню концентрації уваги, погано впливає як і на молоде покоління, так і на майбутнє людства. Ви можете сказати, та це нікому не шкодить. А я скажу, через років 10 дізнаємося. Об'єктивно, чи варто воно того? Тепер без жартів і мого бурчання. Якщо ви не фанат серії Dragon Age, якщо вам не заважають мінуси, які вже назвав, якщо вам подобаються такі ігри, чи варто брати цю? Ну, як мінімум, можу назвати вам декілька альтернатив кращої якості. Наприклад, Tales of Arise. Доволі непогана, дешева японська гра зі схожою бойовою системою, більш продуманою історією і широкою варіацією дорослих тем в сюжеті: рабство, геноцид, національна гордість, жадання влади тощо, від яких у вас не буде витікати мозок через вуха, як у Veilguard. І приємний бонус: персонажів Tales of Arise тішать око, а озвучка там яка. Люди реально входять в роль, а не читають все отаким от голосом, наче сидять в туалеті вже годину. Знов таки, вже згадував Hogwarts Legacy. І так, знаю, що є дискурс, мовляв, а от там теж були ЛГБТ плюс теми, а вона всім подобається. Це лицемірство. Але подивіться на старі ігри про Harry Potter і Legacy. А тепер подивіться на старі ігри Dragon Age і Veilguard. В одному випадку якість виросла, а в іншому навпаки критично знизилася. Це ще раз доводить тезу, що тема ЛГБТ+ тут ні до чого, якщо гра зроблена якісно і з повагою до всесвіту. Геймери готові закрити очі на недоліки і навіть деяку адженду. Якщо вам треба саме більш лайтова рольова гра із простим гумором, де не треба дуже сильно думати, гра для відключення мозку, то ні, Veilguard не буде адекватний вибір. Вартові галактики, значно краща гра, там краще бій, загадки, сюжет, гумор, все краще. А от якщо ви вже пройшли всі ці ігри, ну тоді так, можна пограти у Veilguard з дуже великою знижкою, мінімум 60%, а краще 75%. У Veilguard є один плюс, вона, як би так сказати, легковажна. Не треба зусилля, щоб зрозуміти її наповнення і те, що хотіли донести сценаристи. Вам усе розжують. Тобто не буде питань, що мав на увазі автор. Тут приколи по типу Free Palestine, наці погані, комунізм круто, всім дітям безкоштовний транзішн – це буквально девіз гри. Бувають такі люди, у яких на лобі написано, про що вони думають.
От якби така людина була грою, це був би Вейлгард. Але якщо вас це не турбує і ви щасливчик, який може закрити на це очі, по-перше, я відверто вам заздрю. А по-друге, можна грати і навіть отримати задоволення, хоча б від аркадних боїв Нібіру прости. Але ця бойова система стане нудною ще до середини гри, тобто годин 10-20 буде норм. Потім нудно. От тільки заради чого нудитись? Історії? Окей, якщо б якість сюжету була на рівні ігор Персони чи Метафор, старих BioWare, чи хоча б тягнулась до них, а так, ну таке. Розумію, є люди, яким сюжет зайшов, ну є ж люди, які дивилися Рівердейл і кайфували. Оце все погано середня акторська гра з гіперемоційністю, драма ні звідки, крінжовий гумор, несподівані нелогічні повороти, багато попкультури тощо. У будь-чого є свої фанати чи поціновувачі, і я насправді не засуджую. А, ще гра дуже сподобається крайнім лівим. Це гра про них і для них. Для них це гра року, ні десятиліття. Не дивно, що західні ігрові журналісти поставили грі 9 і 10, бо там вже давно така практика. І саме тому дуже багато позитивних відгуків можна побачити саме англійською мовою. Одна проблема у розробників. Таких дуже лівих людей значно менше, ніж усіх інших, які в основному і грають у платні рольові ігри. Вони не зможуть принести значний прибуток грі, яка коштувала у розробці приблизно $200 мільйонів. Це без маркетингу і реклами. І яку робили 10 років. Так, багатьох вони вже ввели в оману, і гру купили люди, які повірили до релізним рекламним відосам, які чомусь називають оглядами. Але поступово всі розуміють, що король голий. Наступний Dragon Age, яким би гарним і базованим не був, якщо він навіть буде близький до Origins, уже не буде так продаватися. Вони заплямували франшизу. Єдине, що реально може їх врятувати, ремастер старих частин. І то питання дискусійне. До речі, спеціально подивився декілька лорних англомовних відео по всесвіту, де розкопують все до деталей. Автори і коментатори там аж сяють через те, який обширний загадковий світ створили розробники. Я хотів би бути одним із таких поки що захоплених грою. Однак в мене є маленька така штука в голові. Мозок! Ні, думка, яка з'являється, коли дивлюся на все це у всесвіті Dragon Age. Точно знаю, коли зі студії пішли старі сценаристи і прийшли нові. І коли ти дивишся на всі ці теорії, розбори лору, найякісніші частини датуються періодом Origins і другої частини. Все інше або похідне від них, або ганебної якості рівня тих крінжових передач про теорії змови, які йшли на ТБ після 12-ї години. 2 причини. Що ж, ми завершили цікаву подорож. А тепер давайте поговоримо серйозно. Чому ви це дивились? Так, це здавалося б просте питання, і ми не говоримо про тих, хто завжди дивиться мої відео, дякую, ви чудові люди, і тих, хто дійсно вагався брати гру чи ні. Ці категорії завжди меншість у таких треш-оглядах. Насправді є ціла група людей, які будуть дивитись це відео тільки з 2 причин. Перша – контроверсійний стан ринку багатобюджетних ігор. Про це було багато матеріалів, чому і як ми прийшли до того стану відеоігрової індустрії, що є зараз. Жадібність, некомпетентність топ-менеджменту, сумнівні інвестиційні вливання, конвейери франшиз, крайня ліва адженда в іграх і лайф-сервісна лихоманка. Усе це підкосило саму фундацію поняття багатобюджетна гра. Геймери у всьому світі бойкотують проти свавілля корпорацій. Це глобальний тренд, тому будь-яке відео про поливання лайном чи про висміювання лайна, в яке сьогодні перетворилися AAA західні відеоігри, набирає перегляди. Сьогодні це абсолютна норма. Друга причина – підсаджені на голку російських треш-оглядів українці. А це вже локально наша проблема. І вона мені пиздець болить. Бо я бачу таких людей, чую, як вони дивляться щось таке на смартфонах без навушників. Не часто, але буває. І такі
такі прийдуть сюди. Вони звикли дивитись такий контент роками і шукати новий, зроблений по його лекалам. У них є улюблені російські блогери, які ригають буквально, матюкаються і пердять на камеру, розказуючи, яка оце погана гра, найгірша, в яку вони грали за останні N років. От тільки через пару тижнів вони роблять нове відео з новою найгіршою грою тисячоліття. А глядачі толерують лицемірство і продовжують дивитися, бо жартики заходять, а російський блогер він вже в доску свій, та й нічого поганого про Україну начебто й не казав. Нейтральний, а може навіть за нас просто боїться свою владу. Так, знаю, всі ці аргументи на захист хороших росіян. У мене такі діалоги були не раз і не два. Навіть міг давити на людину авторитетом, щоб дізнатись правду. Цитую: «Я просто звик, такого українською немає, мені лінь шукати, якщо дивлюся щось подібне українською, не можу звикнути до автора, стилю, складно». Це і є справжня причина, звичка. Дехто навіть порівнював, мовляв, от ти куриш, можеш кинути прямо зараз, якщо такий принципіальний. За що отримували від мене вербальний нагоняй, бо люблю курити. Догана! Але я розумію, про що вони казали. Це складно, для цього потрібен час і воля. Формування нових звичок, особливо після 25, це стрес для психіки, її іспит. Але фактично, що ми маємо? Із цих двох причин з першою, глобальною, ніхто нічого не зробить. Ринок буде лихоманити ще довго, бо специфічна інерція відеоігрового ринку така. Цю гру активно робили 5 років, дехто каже, що навіть більше. Тобто такий стан гри – це наслідок подій уже давніх часів. Ігри, які ми побачимо через 4-5 років, будуть надихатися сучасними подіями. І треш-контент зараз як ніколи затребуваний у всьому світі. Тому його будуть робити. А от друга причина – локальна. Деякі українці продовжують дивитись росіян, їхній контент. І про це говорили стільки разів, що щось нове тут не скажу. Але вода камінь точить. Можливо, вам не вистачало саме цих слів. Досить. За ці майже 3 роки з початку повномасштабної війни з'явилось стільки каналів, прийшло стільки україномовних авторів. Хочете канали про Японщину? Платон Дубашидзе та Дарк Валерійович. Хочете смішні треш чи аналітичні огляди? Я Тадаші чи Сед Іст. Хочете глибоких, вдумливих, довгих есе чи лорні відео? Астрогатор, Теорія ігор, GameViz.ua. Хочете новинні відеоігрові канали? Та їх просто тьма! Є от канал «Догралась». Огляди, критика відеоігрової індустрії і теми пов'язані з нею, в зручному короткому форматі. Це не реклама, просто згадав ті канали, які знайшов сам і дивлюся. А це крапля в морі. Ви знайдете канали на ваш смак, просто трохи пошукайте, обновіть підписки. І головне, всі ці канали хороші не лише тому, що там відео українською мовою. Ні. Основний і головний плюс – вони в курсі і потоці сучасної української культури. Не тої нудної, як канал Культура, який колись давно був на телебаченні. Ні. Меми, жарти, посилання на політику і новини, спорідненість із вами, синергія, автор, глядачі. Водночас російські канали будуть нав'язувати вам їхній інфопростір, їхні думки, їхню, як вони люблять казати, повісточку. І як психолог кажу, неможливо у такій війні мати 2 свідомості. До хорошого ментального стану це вас не доведе. Тому це не тільки про патріотизм, це про свідомий вибір бути цілісною особою, яку не рве на частини протилежна інформація в голові. Так, змінити звичку важко. Вирішувати, звичайно, вам, але в мене, наприклад, у підписках зараз абсолютно домінує український та англомовний контент. Ну і ще про огляд. Навіщо робив цей огляд? Насправді я міг відмовитись від подарунка у вигляді цієї гри, нічого не робити по Veilguard, але зробив, зокрема заради цього розділу, який ви зараз слухали. Бо ніщо так не спонукає повірити, що є альтернатива, як коли тобі її демонструють. Ну і трохи скучив за такими відео. Висновки.
мені можуть висунути доволі раціональну претензію щодо моєї критики Вейлгарда. Автор, більшість твого невдоволення це пердіння старого діда про те, як баба дівкою була. Еволюція і мистецтво також, вона у своїй суті і є така. Зміни, трансформації, озирання на сучасні тренди для створення сучасного оригінального сценарію. І я погоджуся, бо обожнюю старі ігри BioWare, творці яких так само надихалися іншими фентезі і сайфай творами, і тим періодом історії. Навіть вже не пам'ятаю, скільки разів проходив трилогію Mass Effect та Origins. Правда і в тому, що багато оригінальних, крутих, інколи приголомшливо гарних історій починалися як фанфікшн. Історії за мотивами. Є тільки одне але. Зазвичай вони не паразитують на репутації та імені того, ким вони надихались. Вони не намагаються реанімувати труп багаторічної давнини, щоб за його рахунок підтягнути стару аудиторію. Такі оригінальні в чомусь фанфікшн історії притягують, не використовуючи паразитарну тактику. Вони беруть найкраще зі старого, але й створюють щось нове. Напевно, у мене не було б ніяких претензій і взагалі б не грав і не звернув увагу на тайтл, якби він мав назву і всесвіт недотичний до Dragon Age. Це просто була б чергова спроба жадібної Electronic Arts залізти на потяг любові молодого покоління до візуалу і стилю Fortnite і Marvel. А я в таке в принципі награю з багатьох причин. Основна це їхній сюжет. Не реклама, але нещодавно купив з великою знижкою декілька ігор серії LEGO. Skywalker Saga, Hobbit і 2 частини Гаррі Поттера. Чисто ігри для розслаблення. І там теж аркадний геймплей, нескладні пазли, багато придуркуватого гумору. Але як не дивно, розробники ставляться до першоджерела з повагою. Уявляєте, вони знають, що вони роблять вижимку сюжету і перероблюють її на смішний манір, а не переписують джерело і кажуть, що все таки має бути. Ніколи б не подумав, що буду хвалити ігри LEGO за кращий сюжет та історію, критикуючи при цьому серію ікону сюжетних RPG Dragon Age. What a time to be alive. Але чи шкодую, що витратив на це свій час? Ні, не шкодую. Інколи треба випустити пару, що накопичується всередині. І ця типу гра виявилась чудовою грушею для биття. Тому що всією своєю суттю вона кричить: «Дивися, що я зробила з твоїми цінними спогадами про улюблену гру. Дивися, яке я огидне творіння. Ніколи більше не буде гарної гри в цій франшизі». Якщо ваша ціль покричати в монітор, побомбити, випустити пару, може вам цей тайтл і зайде, але чекайте знижок. Хоча, знов таки, хто я такий, щоб рахувати чужі гроші? А на цьому будемо завершувати. Нагадую, у нас є Discord-сервер для платних підписників від $1, де періодично граємо в кооперативні ігри, спілкуємось на різні теми, від психології до IT. А також для підписників рівня офіцер вже є десятки годин подкастів про війну, мілітарку, військову психологію, психіатрію, загальний стан медицини в Україні, де жартують дідівські жарти, про військову психологію і бюрократію в армії. Доєднуйтеся! Канал вашої нібірянської ящерки також можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір 2 варіанти на ваш смак – Patreon і Buy Me a Coffee. Потім розрахуюся з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігор. Звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео на платформах підтримки та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Особлива подяка. Янгол-охоронець Володимир Іващенко, генерали Тайрет CISO, Олександр Філоненко, Дмитро, Грінго, Сергій Білов, Комбриги, Саша Слюсаренко, Олександр Спрат, VCR, Борис Румбульт, полковники, Форфан, Акмаль Бафоєв, Алекс Вовченко, Олександр, Антон Доценко, Броукен Паладін, Дмитро Шевченко, Дранкет, Ексвайлер, Гігілес, Локсеро, Максим Калані, Микола Швед, НГ Арістарх, Найхткрек, Олександр Гончарук, Паразітікс, Пріма, Сер, Скавен, Терон 9941, Ukrainian Smuggler, Вася 96, Вед Тейт, Ксеноморф Принцес, Андрій Ворон, Андрій Дичок, Артем Тімченко, Богдан Старовойт, Володимир Шевченко, Дмитро Куліш, Ігор Тоцький, Тупа Бик, Граніт, Консорт of
Кавкадара. Волонтери: Олексій Антоненко, Алтріо, Андрій Орел, Арз Тім, Капустін, Клерк, Девіл Дарксайдер, Денис Дудко, Ервін, Флешкілер, Фукват, Хантеріан, Кирил Мартищенко, Логанс, Медкузя, Містер Кроу, Олексій Южків, Рікі, Роман Литвиненко, Рокс Ейха, Сергій Нікітін, Сергій Хакон, Віталій Дзюба, Владислав Афонін, Юрій Демон 4, Артем Гринько, Желеха, Лев Кропивницький, Олексій Цабій, Святослав Жеребний, Тимур Кім, Іванна Баглай. Підтримуйте україномовний Ютуб. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна!